Сьогодні ми з вами поговоримо про елементи функціонального програмування в C#. І в якості цих елементів будемо використовувати вже наявний інструментарій з бібліотеки LanguageXt. Мене вже, в принципі, представили. Я Юрій Новоринський, техлід в компанії Уклон в команді MapService. Про що ми будемо взагалі говорити? Ми будемо говорити про те, як нам змоделювати, скажімо так, моделі нашого маршруту за допомогою цих функціональних елементів. Але ці моделі без алгоритмів, які їх оброблюють, вони не дуже мають сенс. Тому ми ще поговоримо про те, як керувати цими функціональними елементами, як вони між собою поєднуються, типу такого. Також розберемо типові питання, які виникають, коли ми дивимось на ці функціональні елементи, стикаємось з ними. Ну і в кінці висновки. Отже, ми використовуємо мову програмування C# в компанії. Ось. Це одразу відповідь, чому ви не використовуєте F#, якщо у вас там типу функціональщина. Ну, такі аналогії. Ось. Дійсно, чому? Сподіваюся, це буде зрозуміло протягом презентації, але, в принципі, спойлерну, що ми вже обмежені тим, що ми обрали C#. І, в принципі, вона задовольняє усім нашим вимогам. Ось, від нової мови буде більше болі, насправді, ніж від вже знайомої. Також, ми використовуємо бібліотеку LanguageXt. Це якраз таки отой набір функціональних елементів, які ми будемо розбирати. А для валідування інфраструктурної логіки, тобто на null, або там ще якісь перевірки, що там, наприклад, рядок, він не пустий, типу такого, ми використовуємо Guard бібліотеку. Коли я робив цю презентацію, вона ще була актуальною, ця бібліотека, зараз вона там начебто deprecated вже, але в принципі це ні на що не впливає. Там є схожі бібліотеки, наприклад, від того самого Ardalis'у. Можна їх використовувати. Головне – зрозуміти суть. Тобто, наприклад, те, що ми використовуємо LanguageXt, це не значить, що обов'язково використовувати саме її. Просто це поки що найкраща бібліотека, в якій є функціональні елементи для C#. Отже, в чому специфіка домену MapService? З чим ми взагалі працюємо? У нас практично немає внутрішньої поведінки класів. Що це означає? Це означає, що у нас нема такого, як там rich domain model, тобто нам не треба оперувати ордерами, як там полюбляють писати в прикладах, де в ордері купа якихось методів, типу додати замовлення, додати ще якусь інформацію, прибрати, потім до цього ще навішати зверху івенти. Ось, такого немає. В принципі, там такі пайплайни даних. Ось. Виглядає дуже анемічно, насправді. Дуже багато інваріантів. Це означає те, що у нас багато даних, яких можна заплутатися. Наприклад, у нас є дистанція. Дистанція, вона може бути там кілометр або в метрах вимірюватись. Вона не може бути від'ємною. Це теж інваріант. Все залежить від зовнішніх сервісів, налаштувань BDM. Ось, мається на увазі те, що постійно йде робота з адаптерами, але ми повинні десь зв'язати докупи всі ці адаптери і видати наш результат наверх, наш контролер. Контроль типів як наслідок і контроль валідності стану системи. Що це означає? Це означає, що ми хочемо зловити можливі помилки, чим раніше, тим краще. Ось, мається на увазі, у нас є система типів, нехай вона нам також допомагає в тому, щоб зловити максимум помилок, які можливі. Ось. І так само контроль валідності стану системи. Це якраз так і стосується інваріантів того, що я казав, що в нас там не може бути від'ємних відстаней, або там, наприклад, від'ємного часу. Ось. Ну, ми далі згодом це подивимось. Отже, ми це все використовуємо саме в домені. Тобто, якщо там дивитися на всі ці архітектурні діаграми, там Clean, Onion або Layered Architecture, яку б ви не взяли, там завжди буде
такий леєр під назвою домен, і ось саме в ньому є сенс використовувати всі ці функціональні елементи. Ось. В адаптерах, наприклад, їх саме також можна, але там вже так іде на стику між цими функціональними елементами та тим, що тобі нав'язують розробники бібліотек, які зазвичай використовують якраз так парадигму нефункціональну. Це треба якось собою поєднувати, тобто десь є сенс це використовувати, десь немає. Але зараз ми говоримо саме про домен. Отже, про які функціональні елементи ми взагалі будемо говорити? Про звичайний клас почнемо з нього, все з цього починається. Далі поговоримо про рекорди, про засилля примітивних типів, про те, що в нас завжди є проблема з null, discriminated union, опціональні значення, створення нового об'єкту. Це всі ті теми, де використання функціональних елементів дійсно спрощує нам життя. Що ж, почнемо. У нас є типовий наш маршрут. Ось, от такий типовий клас Road, в якому є distance та duration, тобто відстань та тобто довжина цього маршруту та його час. От, що в ньому не так? Ну, начебто все так, але не так. Не зрозуміло. Distance і duration, які вони повинні бути? Ну, ми здогадуємося, ну, напевно, вони мають бути якимось позитивним числом. Ну, або, можливо, нуль також може бути. Чи не може. Ось. В чому вони вимірюються? В кілометрах, метрах, секундах. Ось. Цей клас мутабельний. Його може змінювати хто завгодно. Це, до речі, теж дуже важлива штука, ця мутабельність. Тобто, зараз це тупа обгортка, тупа дітьошка, з якою кожен може робити те, що захоче. Вона ніяких специфічних вимог до себе не висуває. Ось. Тобто вона не підказує, вона не кричить, вона не вилає про те, робіть зі мною такі речі і все. Вона вилає зовсім про інше, робіть зі мною все, що хочете. Ось. Нам не треба робити з нею все, що ми хочемо. Нам треба від неї саме от ту бізнес-логіку, яку ми в неї закладуємо. Ось. Відповідно, хоча б додати валідацію значень. Ось. Наприклад, в конструкторі. Те, що в нас дистанція, вона не може бути менше нуля і або більше, ніж, наприклад, 1000 кілометрів. Ну, це так для прикладу. Або відстань маршруту, не відстань, час маршруту не може бути менше нуля або більше, ніж 24 години. Ось. Це якби вже так, ну, неявно підказує, що там може бути метри і секунди. І ми вже зробили наш клас імутабельним, але, відповідно, все одно, це не ідеально. Можна ще краще. Ось. Наприклад, ці неявні виявки. Це дуже поширено, але насправді це дуже негнучко. Ось. І повільно. Ми там вже стикалися, насправді, на проді з тим, що в нас навішуєш try-catch і все, там воно дуже повільно працює, на порядок повільніше, працює функціонал, ніж без нього. Ось. Відповідно, хочеться без цих винятків, хочеться розуміти, що там взагалі в класі відбувається, знову ж таки, поведінка все ще не явна. Хоча вже крок зроблений в цьому напрямку. Йдемо далі. Ось. Можемо зробити це рекордом. Тобто, що ми зробили? По факту, тепер можна маршрути порівнювати один з одним. Чи потрібно нам їх один з одним порівнювати? Ну, залежить, звичайно, від бізнес-логіки, нам там було потрібно колись. Ось, відповідно, для цього можна додати рекорд, тоді там автоматично згенерується equals, getHashCode, compare, toString. Ось, але, наприклад, змінювати рекорд з таким записом за допомогою ключового слова vis не можна. Тобто, ну, ми додали трошки такого синтаксичного цукеру до цього, але по факту, ну, кардинально нічого не змінилося. Йдемо далі. Ось, можливо ще зробити ось так.
І саме так треба дотримуватись інваріантів у випадку рекордів. Колись про це нагуглив, досліджував це питання. Ось, якщо там через конструктор там так не виходить, от, через властивості, через цей init, який дозволяє лише один раз записати всі властиві значення, саме так буде правильно. Ось. Але, на жаль, у даному випадку конструктор автоматично не генерується в рекорді, лише через той синтакс заповнення властивостей можна заповнити цей маршрут. Ну що ж, начебто вже виглядає, ну, типу, так, компактно. Ось. Але можна ще краще. Ось. В LanguageText є таке ключове слово record. Ось. Це дисклеймер такий трохи, тому що насправді не рекомендую його використовувати, просто щоб ви знали, що він є, бо ви там, коли будете дивитись про цю бібліотеку, натикнетесь на це. От, він використовує застрілий CodeGem, не використовує source-генератори, ось ці новенькі. Ось, практично те саме, що і Record C-Sharp, але там є така штука, як лінзи. Ось, лінзи – це спосіб або дістати в ієрархії глибоко вкладених імутабельних об'єктів якийсь глибоко вкладений об'єкт, або змінити його. Ось, ну, відповідно, так як ми не використовуємо цей рекорд, то і лінзи ми теж не використовуємо. Ось, тому просто треба сказати, така штука є, але там застарілий CodeGem, воно якось криво працює, коли ми намагалися це використовувати. В принципі, отой C-Sharp-івський рекорд, так, він вже з'явився після цього. Достатньо його. Ось. Тобто, і він ще допускає запис null. Це важливо. Ми потім про це поговоримо, коли будемо розмовляти про засилля нулів. Що взагалі з цим робити. Ось. Тобто, можливо, воно було б трошки актуальніше, але поки що якось не дуже хочуть це змінювати. Подивимось. Ось. Ідемо далі. Що ми можемо зробити? Знову ж таки, що таке distance? Да? Це метр, кілометр, сантиметр, незрозуміло. Ось. Плюс ці перевірки виходить так, що ми повинні їх усюди робити. Усюди, де ми використовуємо наш distance. Чому? Тому що ніхто не дає гарантії, що не змінилося. Що ця дистанція, вона не змінилася десь там, куди ми її передали. Ось. І відповідно ще один момент. Наш маршрут, він приймає два інта. По факту, якщо прибрати оці назви. Тобто, що з них що? Не зрозумів. Ось. Проблема подвійної валідації, це те, що я кажу. Наприклад, у нас був би метод calculate, і він би обчислював з дистанції, duration, ну, якусь інформацію, яка нам потрібна. От. І що? Знову довелось би писати ось цю логіку валідації. Неприкольно. Ще один момент. Техніка X. Якщо ми візьмемо дві функції, ось такі, в них однакова сигнатура, але в них різні назви. 3x1, 3x2. Чим вони відрізняються один від одного? Ми можемо сказати це по типу? От. Не можемо. А хочеться, щоб могли, тому що це корисно насправді. Це дозволяє нам не придумувати 100-500 різних висмоктаних з пальця назв функцій. Це теж проблема ж неймінгу, одна з основних, одна з двох. Або кеш, або неймінг. Тобто, що нам насправді потрібно? Нам потрібен тип обгортка. Ось. LanguageText, він нам надає тип обгортки. Типи обгортки num-type, float-type, new-type. Що це таке? По факту, для distance ми зараз створили тип обгортку, що це в нас дистанція, вона вимірюється в метрах, як тут видно, public int meters value. Ось, можемо перевести в кілометри, нульове значення в неї може бути. Валідуємо ми її за допомогою цього специфічного синтаксису range, t-int, int, i0, i-мільйон. Ось це такий цукорок від бібліотеки.
Ось на практиці, до речі, це доволі таки зручно такими дженериками задавати ось ці валідації. Що це означає? По факту, це те, що ми бачили. Якщо там менше нуля, або якщо більше, ніж мільйон, ну тоді воно вже не попадає в ці значення. Відповідно, три типи є: це new type, non-type і float type. Зазвичай використовується new type. І лише для типів, там, де типи цілих чисел або числа з рухомою комою, використовується non-type і float-type. Сигнатура там дуже проста, тобто перший тип – це завжди той тип, від якого ми наслідуємося, другий – це внутрішній тип, а третій – предикат, він опціональний, його може і не бути. Це те, що валідує наш внутрішній тип. Ось. Якщо, відповідно, не вдалося провалідувати, тоді викидуємо виняток. А якщо нам не хочеться викидувати виняток, тоді там є спеціальний статичний метод newOption, який повертає нам тип option. Трохи згодом дізнаємося, що це таке. Якраз так допоможе нам не кидати зайві винятки. Проблема подвійної валідації. От. Все. З цим типом обгорткою. Нам не треба вже 100-500 разів валідувати те, що в нас знаходиться в дистанції або в duration. Ми один раз створили, і ми знаємо, воно точно гарантовано валідне. Більше того, куди б ми не передали нашу дистанцію, там, чи duration, або взагалі кажучи, наш тип обгортку провалідований, ми завжди можемо бути впевненим, що це абсолютно коректне значення. Тобто ми таким чином ще й економимо на цей час, на тому, щоб це валідувати. Бо його можна валідувати лише один раз, ну, відповідно, при створенні цієї типу обгортки. І все, цього достатньо. Техніка X-ing. Ось. Тепер, наприклад, зрозуміло, що відбувається. Ми обчислюємо або speed, або duration. Тут навіть і придумувати нічого не треба. Можна використати навіть перевантаження методів, назвати ці методи calculate, наприклад, однаково. І цього буде достатньо, бо в них різні сигнатури. Вони відрізняються типами тих параметрів, які приймають. Ось. Зручно. Тобто ці дві проблеми, вони зникають, коли ми використовуємо типи обгортки. Ось, і те, що третя така, те, що можна переплутати однакові аргументи місцями, це теж, до речі, доволі часто зустрічається, коли там, наприклад, якісь айдішники у вигляді гуїдів, там треба передати пак цих айдішників, вони всі різні, можна їх деколи переплутати. Ось. І ці проблеми, вони насправді не надумані. Дійсно, постійно на це натикаєшся і хочеться, щоб тобі сам компілятор підказував, де і коли воно виникає. Ось. З недоліків це те, що необхідно постійно створювати ці типи обгортки, хоча б не сказав, що це недолік. Бо ми таким чином моделюємо нашу бізнес-логіку і взагалі розуміємо, що в нас відбувається. А також, можливо, більше навантаження на garbage collector. Чи це важливо? Конкретно для вас відповісти не можу, бо це ж залежить від ваших вимог. Тобто треба міряти. Ось. Є варіанти ще там на практиці ці типи обгортки робити через сучасні бібліотеки, які побудовані на source-генераторах, і використовувати для цього структури, там взагалі тоді не буде ніякого зайвого навантаження на garbage collector. Ось. До речі, там може бути таке, що у нас же за замовчуванням є конструктор в структурі дефолтний, але ця бібліотека, вона буде перевіряти, щоб цей конструктор не використовувався. Ось. Добре, з цим розібралися, з типами обгортками. Йдемо далі. От. Ми використовуємо тепер типи обгортки. І начебто, ну окей, тепер зрозуміло. Це в нас рекорд, маршрут, в нього є дистанція, час,
вони там записані як треба, там, в кілометрах вимірюються, в чомусь ще, неважливо. От, у нас це знання інкапсульоване в типі обгорця. Але ми забули про нал. Про цей вічний нал. Відповідно, треба ще впевнитись, що в нас це не буде нал. Для цього ми якраз використовуємо бібліотеку DownCard. Відповідно, синтаксис виглядає ось так, такий Fluent спосіб. Доволі зручно на практиці. Ось з тими бібліотеками, про які я казав, на source-генераторах там була б структура, вона, звичайно, мав бути не може, якщо там я не вказати, що це мало б value type. Тому там такі перевірки не треба. Але на практиці, коли ми це почали використовувати, то стикнулися з тим, що треба. Треба це перевіряти на нал. Ось, і треба якось цим жити. Ось, відповідно, що ж, відповідно, на нал ми перевірили, окей, ускладнюємо наше завдання. Приходить бізнес-аналітик, до нас каже, дистанція маршруту, дистанція в нас яка може бути? Да, наприклад, це не одне число. Ми повинні ще відрізняти дистанцію. Вона може бути в місті, ну і за містом. У нас же сервіс райдхейлінгу, тобто, відповідно, ми повинні знати, яка частина буде дистанції в місті і за містом, там, щоб, наприклад, по різним тарифам обрахувати. Це ж все напряму пов'язано з тим, що ми робимо. Окей, добре. Треба якось це розділяти. Які є варіанти? Ось. Тут треба використовувати по-хорошому union. Ось. Discriminated union. Що це таке? Це тип суми. Що це означає? Оцей row distance, він може бути або total, або splitted. Що таке total? Це просто по факту є наша дистанція загальна. Немає різниці, де вона там, в місті, за містом. Splitted. Це якраз таки та дистанція, яка розділяється в місті та за містом. Ось. Відповідно, оцей атрибут union, він з LanguageX, так виглядає синтаксис код генерації цих юніонів. Це може бути якраз таки корисно, бо нативної підтримки цих типів сум в C-Sharp досі ще немає, на жаль, хоча ще декілька версій назад запропонували. Тому, відповідно, тут воно може бути корисним. І знову ж таки, можна використати і інші бібліотеки, саме для юніонів, там на основі кодгену, ось воно по факту там буде додавати тип матч, який в компайл-таймі буде перевіряти, що ми правильно обробили всі можливі випадки, і total, і split. Бо якщо ви зараз це будете обробляти свічом, у вас завжди буде оцей дефолтний випадок, на який потрібно кидати exception, що як ми взагалі дісталися до цього дефолтного випадку, хоча не повинні були. Ось. Відповідно, типи обгортки тут можна створювати нові distance inside city або distance outside city. От, можна не створювати, але тоді виникає знову ж таки проблема, що їх можна переплутати. Тут вже все залежить від вас. Ось. Тобто, по факту, тепер в нас що змінилося? В нас змінився лише тип. І все, він собі інкапсулює якраз так ці можливі варіанти. Тобто нам не треба писати тут декілька різних варіантів цього distance, потім якоюсь складною логікою перевіряти, ага, воно тут є, немає, все це вже інкапсульовано в типі. От, саме в типі row distance. В ньому інкапсульоване знання про те, які бувають можливі варіанти розділення маршруту по дистанції. Якраз таке те, що я казав, воно автоматично генерує метод match, який дозволяє нам впевнитись, що ми обробили всі можливі варіанти цього discriminated union. Да?
І автоматично генеруєш для нього клас-конструктор. Вона додає суфікс com, тобто road distance com.total, ну це відповідна назва нашого кейсу Discriminated Union. А далі за допомогою match ми можемо це все обробити. Ось. Можна це емулювати за допомогою рекордів, і, в принципі, ті бібліотеки на CodeGame, вони так і роблять, там просто треба писати public partial record. Ось. Але без використання бібліотек, знову ж таки, доведеться усюди писати switch, і доведеться писати цей дефолтний випадок. Ось, коли у нас, типу, не співпав ні один тип. От, хоча, а як це може бути? До речі, в Java чомусь це, ну, є фіча, яка якраз так підтримує. В Java підтримується отака емуляція, Discriminated Union повна, там можна, типу, закрити класи. Ось, в C-Sharp чомусь ще не завезли. От, поки що чекаємо. Так, недоліки. Знову ж таки, допускає запис null, а ми не хочемо використовувати null в нашому домені. Використовує застарілий CodeGen. От, є зараз актуальним, ну, якщо вже використовуєте цю бібліотеку, якщо вам, в принципі, немає різниці, скільки бібліотек використовувати, можете використати щось більш сучасне саме для цих юніонів. Ось. Тобто тут основний поінт в тому, щоб compile time save гарантія була обробки всіх стадів. Оце саме головне. Щоб ми обробили і total, і splitted. І не забули ні про один з них. Бо якщо це емулювати через рекорди, точно забудемо колись. Тут 100%. От. Null. Тобто, давайте домовимось. От. Що таке null? Коли люди про це згадують, вони кажуть, ну, null – це відсутність об'єкта в застосунку. О. Насправді, ні, вони кажуть, що це відсутність об'єкта в бізнес-логіці. Тобто, ну, якщо ми null, значить тут його немає в бізнес-логіці. Але це неправда. Null, він призначений для того, щоб сказати, що по цьому посиланню нічого немає. Значить, це не означає, що такого об'єкта не існує. Це просто означає, що там, ну, в цій комірці там пам'яті нічого немає, грубо кажучи. Ось. А нам треба щось, що семантично відповідає опціональному значенню. От. В C-Sharp 8 вже додали nullable класи. Можна помітити їх знову так і знаком питання. Тобі компілятор буде підказувати, казати, ага, тут traffic jam level, він, типу, може бути null. І, коротше, ти повинен обробити його якось. Ось. Як... Насправді це незручно в домені, тому що воно потім незручно це оброблювати. Ось. Далі подивимось, чому буде зручніше оброблювати так з опшеном. Тобто опшен – це якраз таки той тип, який огортує наш клас і каже, там може бути значення або не буде. Чимось схоже на оцей таке nullable, який огортує структуру. Відповідно, по факту це як і, якраз так і є. Discriminated Union, його можна так моделювати, як Discriminated Union. Він складається з двох кейсів. Це сам, тобто якесь значення в нас є, і нам. Нічого нема, ніякого значення. Все. Тобто на практиці, от якраз таки цей тип ми використовуємо, ну, практично усюди дуже зручно за його допомогою якраз таки моделювати відповіді від якихось там адаптерів, що вони можуть повернути, щось можуть не повернути. От. І на практиці, якщо ми подивимось на цей option, то він реалізує багато чого корисного, по факту. От. Він реалізований як структура, до речі, що цікаво. От. Його можна так реалізувати. Чому? Тому що якщо за замовченням його створити через дефолт, наприклад, або просто new option,
то він тоді буде мати значення нам, по факту. От. Плюс до того ж, він реалізує Equatable, Comparable, ось всі ці потрібні інтерфейси. Ще є така штука, що в нас була такий кейс цікавий з практики, що в нас була така бібліотека UclonNull в компанії, пакет самописний. Там option був реалізований ось так. Тобто як абстрактний клас, і від нього ось ці два класи, но не сам, наслідуються. Я думаю, ви вже здогадалися, які наслідки від такої реалізації. Це і те, що це null, і те, що неможливо обробити два варіанти з compile time save гарантією. Але, на щастя, є бібліотека, яка за нас вже це все правильно реалізує. Яка вже подумала про всі ці випадки. Ось. Тобто, якщо моделювати через option, то по факту ми повинні його писати усюди, і це захаращує наш код. Але ми завжди розуміємо, це значення, воно тут повинно бути чи не повинно. Ось. Воно тут має існувати, чи воно опціональне. Ось. І це дуже важливо насправді. Ось. Тому що по факту наш домен, він же складається не тільки з тих значень, які обов'язкові. Може бути там одне обов'язкове значення, декілька опціональних, або взагалі всі опціональні. От. Ну тоді краще зробити сам цей клас опціональним. Ось. Якщо ж використовувати null, тоді у нас буде помилка часу виконання, відповідно. І ми вже в рантаймі дізнаємось. Коли option, то ми ще в compile time дізнаємось, чи перевірили ми всі варіанти, як обробити цей option. От. Для інфраструктури, для кордонів нашого застосунку це підходить. От. А для всього іншого, ну, на практиці виявилося незручно. Ще впевнений, можете аргументувати, що ні, насправді там все дуже круто з ним. От. І нам виявилося з ним незручно працювати. Тобто, і пам'ять і час розробника захаращує. Ти завжди будеш думати, чи ти обробив це, чи ні. Плюс до того ж, там ще є купа нюансів C-Sharp 8. Тобто, по факту, для нас виявилося на практиці option набагато зручніше. Незважаючи на усі, скажімо так, накладні розходи, пов'язані з його розумінням, вивченням та застосуванням. От. Отже, створення нового об'єкту. Тобто, такий цікавий кейс. У нас є ось ці distance та duration, нам потрібно з них створити маршрут. Як ми це зробимо? От. Ми це можемо зробити, знову ж таки, за допомогою цих наших типів обгорток. От. Але, якщо ми передамо туди щось невалідне, ну, буде виняток тоді. Очевидно. Але я не хочу виняток. Мені вони не подобаються. Вони для виняткових ситуацій. Ось. А те, що в нас передали туди невалідну дистанцію, це не виняткова ситуація. Це типова ситуація, яку ми враховуємо мільйон разів на день. Ось. І багато честі ще для такої дрібниці по всьому стеку бігати і збирати стек трейс для цього винятку. Тому нам потрібен тип. Тип, який нам показує те, вдалося нам створити об'єкт чи не вдалося. Ось. Відповідно, є такий варіант. Можемо це зробити монотично, так звано. Що це означає? От, у такому синтаксисі, який використовується зазвичай для лінк, тут він виглядає незвично, що це таке взагалі, страшно. Насправді все дуже просто. Тобто, from valid distance in distance new option. Що це означає? Тобто, ми отримуємо звідти саме тип distance. Оцей valid distance, він вже тип distance. Отримуємо звідти valid duration. Тобто, вже валідний тип duration. Ну і записуємо відповідні поля типу road і повертаємо опціональний road. Ось. В чому тут
Прикол. Прикол в тому, що ми йдемо послідовно, і як тільки в нас перший нам, то далі наступні кроки не обробляються. Тобто, якщо ми передали туди невалідну дистанцію, ми не будемо далі створювати duration невалідний, створювати маршрут. Ні, ми вже знаємо, що там нам, інших варіантів там бути не може. Все. Одразу повертаємо нам. Тобто нічого. Це такий варіант створити новий об'єкт. Якщо я хочу знати, що саме було не так при створенні цього об'єкта, потрібно ще повернути помилку. Повідно. Option, він же помилку не повертає, тому там є такий спеціальний тип ізер. Цей тип ізер, що це означає? По факту, тут в нас змінюється трошки наш синтаксис, ми пишемо to either. Ось, для моделювання помилок, до речі, дуже зручно використовувати discriminated union. От, тобто ми пишемо, якщо в мене немає дистанції, то в мене буде помилка invalid distance. Ну, там, або помилка invalid duration, якщо невалідна duration, очевидно. І тоді, знову ж таки, тут поведінка монадична так само зберігається. Ось, якщо у нас невалідна дистанція, далі ми не йдемо. Бо якщо невалідна duration, далі також не йдемо. Відповідно, ізер це по факту теж зручніше моделювати discriminated union. Зараз пояснювати на прикладі discriminated union. Ви вже знаєте, що це таке. Це тип, у якого є ліве значення та праве значення. Все. От. Які це значення? Така різниця. Просто або ліве значення, або праве значення. Все. Єдине, що таке конвенція, це те, що ліве значення це зазвичай стан помилки. Ось. Відповідно, як ми бачили на попередньому слайді, зліва в нас create root error. Ми можемо ще й зібрати всі помилки при створенні об'єкту. Бо в нас ці перевірки дистанції та duration, вони незалежні один від одного. Це тоді так званий аплікативний стиль. Використовуємо тип validation. Ось. І виглядає насправді так само, як ізер, але тепер тут в результаті буде масив помилок. Тобто, що це означає? Це означає, що це такий самий ізер, але просто у нас зліва там фейли, масив цих фейлів, а й нуля, колекція якась, неважливо, множина. А справа буде успіх, а успіх в нас один. Тоді виходить так, що якщо ми використовуємо ці всі опшени, ізери, валідейшени, то ми автоматично думаємо про те, як нам обробити наші помилки, які вони можуть бути. Ось. І це буквально ми стаємо на рейки обробки цих помилок. Ось. Може хтось знає цю доповідь від Скотта Влашена Railway Oriented Programming. Це звідти аналогія. Ніяких раптових винятків у нас вже немає. І все вже продумано. От. Що в нас може бути? От, з недоліків це те, що ну, я не розумію, що тут відбувається, якийсь тип, це не прийнято суспільством. Ось, в мові програмування це нативно не підтримується. От, потребує використання самописних бібліотек, ну, бо там, знову ж таки, цього language-тексту, або можете самі написати, наприклад. Але не повторіть тоді помилку розробників бібліотеки уклонної. Тобто тут більше йде такий нюанс, те, що для людей це складно. Складно в тому плані, що воно незвичне. Тобто, якщо трошки підсумувати це, то ми домовились до того, що винятки, вони для виняткових ситуацій. Виняткова ситуація в нас яка?
Якщо у нас там стеку не вистачило або пам'яті, це виняткова ситуація. А якщо в нас користувач ввів там, грубо кажучи, якийсь там параметр не тим, який треба, і ми не змогли провалідувати, це не виняткова ситуація. Це взагалі типова ситуація, яка там стається мільйон разів на день, ми повинні це враховувати. Тобто ось ця зовнішня простота, начебто в нас там є один об'єкт, там, або один int, отого distance, насправді приховує за свою внутрішню складність, семантичну. Ось, ми повинні розуміти, в якому контексті воно все створюється, оброблюється і існує. Ось. Тобто, якщо підсумувати ще по цим підходам по створенню об'єктів в функціональному стилі, то тут треба відштовхуватися від того, що саме вам потрібно. Якщо вам просто потрібно знати, створений об'єкт чи ні, використовувати тип option. Якщо потрібно знати помилку найпершу при створенні об'єкту, використовувати тип either. Якщо повинні зібрати всі помилки, логіка це ваша дозволяє, використовувати тип validation. Йдемо далі. От, як цим всім керувати? Тобто, що там взагалі є? Всі ці option, either, validation – це страшне слово монади, яке повинно було прозвучати один раз, а більше про нього згадувати не будемо. От, чому? Тому що насправді нам не потрібно розуміти, що таке те слово на букву М, яке не можна, про яке не можна казати. Нам, ми суто практичної точки зору хочемо зрозуміти, як з цим працювати. От, працювати з цим дуже просто. Є два методи. От. Насправді, що нам треба? Нам треба або перетворити значення всередині option either validation, або, відповідно, отримати це внутрішнє значення. Отже, щоб його перетворити, використовуємо метод map. І отримаємо. Тобто, як в першому випадку, option route node, map route, route distance value. Тобто, ми по факту з нашого опціонального маршруту отримуємо значення дистанції. І як ви вже могли здогадатися, у цьому випадку цей option, цей map result, він буде option int none. Там нічого не буде. От. А якщо ми хочемо дістати врешті-решт цей результат, тому тоді треба використовувати if none. Тобто у нас або є результат, або якщо none, то що тоді буде? Ну, тоді буде там, наприклад, none. Ось. Єдиний такий момент, який ще треба враховувати, це те, що якщо ми будемо мапити і при цьому в нас буде повертатися option у цій функції мапінгу, ось, то буде некоректно, буде option, якось тут на прикладі, option distance, це невірно, вони не стакаються, треба використовувати метод bind. Він використовується для того, щоб поєднати option і відповідно функцію, яка теж повертає option. Ось. Все це стандартні функції, вони є в ізері validation. Тут було, наприклад, option як найпростішого. Також там є в ізері validation, там є функції map left. Це для того, щоб якщо нам потрібно перетворити помилку в щось. До речі, теж дуже корисно. От. І плюс ще функція match, яка теж є в усіх трьох цих основних типах. От, що це означає? Це те, що ми бачили по факту discriminated union. От, покрити всі можливі варіанти нашого discriminated union, усі можливі кейси. Тобто, у випадку option це сам і нам. У випадку user це left і right. У випадку validation це fails і що там було, value. От. Тобто, ми повинні гарантувати, що ми обробимо і те, і інше. От, наприклад, ми тут обробуємо цей map result, що якщо щось є, ми повертаємо це значення. Якщо none, ну тоді повертаємо null. Там є можливість задати яке одразу значення, яке треба повернути в none, так і задати
лямбду. Лямбду – це буде корисно, якщо там якесь значення в нам, яке довго конструюється. Отже, як це все виглядає на практиці, показав на прикладі там старого коду. Ось, це все функціонально-еквівалентний код. Тобто він робить абсолютно одне те саме, просто такі різні варіанти, як це записати. От, цікаво дізнатись вашу думку, що з цього виглядає найгарнішим. Ну, якщо ми приймемо за факт те, що воно гарне. От, ну, пофантазуємо. От. Тобто, практично імперативний код, ось цей from, це, до речі, якщо, може, хтось знає, do notation, воно там є в Haskell, в F-Sharp щось схоже є, а в C-Sharp його аналог, це якраз такий цей link syntaxes. Ось. Чому просто не використовувати F-Sharp тоді або Haskell? Ну, знову ж таки, насправді це зводиться до того, що ну, C-Sharp і так дуже гарна мова програмування. Ось. І змінювати її на щось, це такий каскад змін, який зачепить половину компанії. Перше, нам просто ніхто не дасть так зробити без якихось дуже таких поважних причин. По-друге, таких поважних причин просто немає. Тому що ну, ми і так це все зробили. Ось, я вже показую. Ми це зробили. Все, мені ще нам. Тоді щось змінювати. От. І по факту це ще питання того, як це все підтримувати. Ось. Ці концепції, які я показав, їх, на мою думку, простіше вивчити вже знайомому оточенню. От. Відповідно, не на C-Sharp. Якщо не в Sharp, там Haskell, ну це треба ще цю мову вчити, ставити для неї там ID-шки, налаштовувати, якось розбиратися з цим. Нікому це не цікаво робити, тому використовуємо C-Sharp, от, використовуємо цю бібліотеку. Ось, плюс в останній час ми там ще використовуємо декілька допоміжних бібліотек, ті, що я казав, ті, що генерують типи обгортки структури, бібліотека Фоген або Воген, не знаю точно, як воно читається. От, пише через Y. І бібліотека Discriminated UnionNet, DUNET, ось, яка генерує Discriminated Union Compile Time. Вони якраз так і ці бібліотеки засновані на source-генераторах. Ось. Тобто, але це не значить, що не треба використовувати LanguageText. Ось якраз так ми його використовуємо, тому що все одно ці типи, вони там вже є всі готові, для них є купа просто методів, як їх оброблювати, про які самі важко здогадатися, якщо ви цю теорію не шарите. От, і ми вже побачили, як воно буває, якщо писати саму цю бібліотеку. От, і треба, ну, теж є про що повчитися, як зробити простіше. От, якщо це вже готове є в бібліотеці, і, відповідно, ну, можна дізнати щось новеньке. Тобто, ага, тут ще є такий варіант, як це зробити. Та якби ми писалися самі, ну, не факт, щоб ми зробили це таким пролизаним. От. Тобто, навіщо це все взагалі потрібно? Тобто, для того, щоб моделювати наш складний домен, де багато зовнішніх залежностей, багато інваріантів, багато непевностей, щоб буквально встати на рейки, чіткі рейки, і ми їдемо просто по нашому маршруту, все, ми не звертаємо кудись туди, сюди, не скакаємо по стеку, як у випадку винятків, ми чітко розуміємо, що в нас відбувається. О. Звичайно, я не кажу, що потрібно там написати тести, або там використовувати, або не використовувати статичні методи аналізу, там SonarQube той самий, наприклад. Ось, все має працювати в комплексі. Це лише одна з цеглинок, така базова. Чому базова? Бо вона там має бути вплетена в культуру розробки вашого коду. Ось. І якби ну, варто спробувати.
Тут ще грає така роль, як, скажімо так, синдром каченятки, коли перше, що ми побачили в житті, воно нам вважається найкращим, що ми колись бачили, і потім, навіть коли ми побачимо щось краще, ми все одно будемо захищати завжди те, що ми побачили найперше. От. А найперше люди бачать, ну, що вони бачать? Вони бачать ОП, тому вони його захищають, кажуть, ні, навіщо це треба, от, ОП рулить. Ось, але, на мою думку, треба бути завжди відкритими до всього нового і до всього того, що дозволяє робити свою роботу більш якісно. Ось. І, в принципі, знімає з тебе таке когнітивне навантаження. У нас так складна розробка. Ось, я хочу думати про домен, а не про якусь інфраструктурну штуку. Тобто спробуйте на практиці змоделювати свою бізнес-логіку за допомогою цих методів. От. Спробуйте все це використати в своєму якомусь маленькому проєкті, погратися з цим. Ось тут перевага в основному якраз таки в комбінуванні цих типів декларативним способом. Тобто ми описуємо це в compile-таймі, ми знаємо, що у нас так перетворюється, і з цих рейків ми ніяк не можемо з'їхати. І це дуже добре, тому що нам не треба писати нескінченні if, if, якщо щось, то ми пригнули туди, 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 і все. Тобто там структура, там поток цього управління в методі, він вже стає заплутаним, як восьминіг якийсь, або як лапша якась незрозуміла. От. Тобто раджу на це подивитися. Корисні посилання. Тут багато корисних посилань. Sharp for Fun and Profit – це сайт від Скотта Влашена. От, це чувак, який дуже на цьому шариться, на цій функціональщині. В нього багато цікавих штук. Я раджу почитати там презентацію Railway Oriented Programming. Ось там деякі статті, потім ще Design Patterns in Haskell, тобто потім Enterprise Craftsmanship, це від Хорікова про засилля примітивних типів, там наче воно, да, про імутабельність, потім блог Ploeg Decay, це від цього, від, як його, від Марка Сімена, от, там він теж на цьому знається, і ще там відповідно, якась корисна доповідь на Ютубі. От. Чесно кажучи, не пам'ятаю, що саме там. От. Але, напевно, додав її я недаремно сюди. Дякую за увагу. Сподіваюся, що у вас будуть по цьому питання. Можливо, якісь зауваження. І сподіваюся, що воно було, в принципі, зрозуміло. Те, що я хотів донести. От. І те, що я хотів показати цією презентацією. От. Питання. Друзі, ви можете задавати свої запитання у чат, і Ігор, запрошую до дискусії, зачитай, будь ласка, запитання, коментарі, які у нас були в чаті, і так, тільки потрібно, щоб ти розумів себе. Так, добре, і насправді хочу теж подякувати Юрію дуже за презентацію, як і люди дякують і кажуть, от код виглядав красиво, дякую за презентацію. Також під час презентації було тут розмова і дискусія, як завжди, що треба використовувати, що не треба використовувати, ну, тому що у всіх різний досвід. І таке запитання, як цей процес проходив інтеграції у цих функціональних і цієї бібліотеки LanguageXt на проєкт? Це якось, ну, було пов'язано з якимись метриками у вас, чи як сприймала команда, робила якісь маленькі POC, тому що якщо це не новий проєкт, то інколи може, ну, складно бути підключити щось, змінити парадигму як розробники,
вже звикли, є якийсь підхід, а тут ми кажемо, що треба робити трошки по-новому, інакше. Як цей процес відбувався сам по собі? Дякую за питання. Ось, дивіться, нам з цим трошки пощастило. От в чому специфіка? У нас декілька є сервісів, вони абсолютно незалежні один від одного, і ми можемо обкатати якесь рішення, використати його спочатку на одному сервісі, і потім порівняти, чи дає воно там якісь, мається на увазі рішення там не по перформансу, наприклад, або щось такому, що специфічно для проекту, а по кодстайлу, типу такого, чи дає воно якусь перевагу в розробці. Тобто тут було так само. Ми по факту вже використовували, колись воно було, ця бібліотека Uklon Now. Потім, коли я прийшов на проект, я на це подивився, захопився, кажу, блін, класно, почав її використовувати. Думаю, та ні, якось її незручно використовувати на практиці. Знайшов цю бібліотеку LanguageX. Ось потім. Цей конкретно проєкт, на якому ми її впроваджували найпершим, це начебто це був Search, тобто це був проєкт нашого автокомпліту, тобто сервісу, який шукає адреси. Ось, і там суть в чому, що ми його переписували 3 рази як точно, от, і в один з тих моментів ми якраз таки затягнули цю бібліотеку для того, щоб використати ось ці всі функціональні елементи. От, до того воно так було частково. Тобто, десь там використали і все. Тут ще треба враховувати такий момент, що ці типи Option, User Validation, вони як Async Await. Це там, як так сказати, зомбі-інфекція. От, якщо ви використали в сигнатурі там Option, наприклад, то ви повинні вже усюди обробити цей Option або вийти з нього. От. Це якраз таке. На мене суттєва перевага, а от за сінкавейтом мені така поведінка не подобається. Тому, скажу чесно, нам трошки з цим пощастило, бо ми багато тоді рефакторили, тоді якраз переходили на мікросервіси, туди-сюди шукали підходи, як це зробити. Якби для вже існуючих проєктів, я б радив тоді в якомусь окремому модулі це робити. І щоб воно за межі того модулю не просочувалось. Тобто, це така внутрішня штука. Не треба вашим клієнтам знати про ці опшени, ізери і все таке інше. Нехай для них будуть звичайні моделі, там нал, туди-сюди ганятись. Це окей. Там на межах, в адаптерах звикли з цим працювати. А от всередині не треба. Ось, тобто. Підсумовуючи, раджу почати з якоїсь дуже маленької частини, але мати на увазі те, що воно як інфекція, типу, засмічує ваш стек. Ось. Тобто якусь таку частину виділити, яка там не зав'язана на, точніше, до якої не прив'язаний весь ваш застосунок. Ось так. Щось таке дуже маленьке змоделювати, спробувати. І просто оцінити переваги. Зрозуміло, дякую. А які у вас в команді плани на майбутнє? Є можливо, тому що зараз ви вже інтегрували, ви змогли змоделювати, а плануєте щось робити, я не знаю, застосовувати якісь нові можливості, там, компілятори ці аналайзери робити, можливо, зробити якусь свою бібліотеку, які можемо. Open source зробити, відкрити, якось, щоб, тому що у вас дуже великий досвід є, і, можливо, це можна якось теж з ком'юніті пошарити. Є якісь такі плани на майбутнє? Дякую за питання. Дуже влучно. От якраз так і чому? Тому що дивіться, те, про що я розказував, всі ці функціональні елементи, це цеглинки. Ми за допомогою них можемо збудувати ще що завгодно. Але нам потрібні типові шаблонні конструкції вже більш високого рівня абстракції. От, що я маю на увазі? Там якісь архітектури, там clean architecture, ONIO, оці всі базворди. От, і ми там розробили під свої потреби якраз так архітектуру, цікаву, яка дозволяє нам дуже швидко писати наші сервіси і дуже швидко
не швидко, просто дуже якісно моніторити, що там в них відбувається. І якраз так і трошки я просто повернув, це можливо буде якась наступна доповідь про цю архітектуру. От зараз ми, наші основні сервіси, їх там три, це пошук по адресам, прорахунок маршруту і там зберігання координат водіїв. От ми їх переписали на цю архітектуру, зараз тестуємо, як з цим працювати взагалі, як воно там по своїм функціональним, нефункціональним метрикам себе показує. От, тобто, да, в нас є далі розвиток. Ці всі штуки, вони залишаються, але це така базова частина, фундамент. От. Далі ще більше, як це все між собою поєднати, зробити з цього дійсно гарний сервіс, який там відповідає, ну, хоча б тому ж самому соліду, от, в якому немає засилля цих нескінченних сервісів і репозиторіїв, от, і де, знову ж таки, такий основний мій консьерн, що я не дуже люблю придумувати імена, чомусь, і мені хочеться, щоб ці імена просто автоматично виводилися з контексту. От, і це, мабуть, основний такий рушій нашої архітектури і цих і використання цих функціональних елементів. Тобто, про спойлери, да, в нас є все, ну, ми над цим зараз працюємо, от, я вже планую робити презентацію по цьому. Тож, якщо що, слідкуйте за новинами. Це супер, дуже дякую за відповідь і дуже круті новини і спойлер для нас і ком'юніті. Обов'язково треба тепер слідкувати і очікувати наступну доповідь. Ну, звучить дуже цікаво. Ще раз перевірю, чи є запитання у нас. Було багато обговорень. Запитань вже більше нема, але я думаю, що люди ще будуть передивлятися і, можливо, з'являться, то будуть шукати в мережах. Тебе запитати або наступні доповіді запитають. Тому дуже-дуже дякуємо за цікаву доповідь, Юрій, і дякую за відповіді. Юрій, дуже дякую. Дякую, Ігор, за таку цікаву дискусію. Дякуємо вам, друзі, що ви були з нами. Ви нікуди далі не йдіть. Зараз ми підемо, напевно, на трішки більшу перерву, ніж планували. Я думаю, що 20 хвилин у нас буде перерви. Відповідно, ми з вами зустрінемось тут через 20 хвилин. А не знаю, хто в якому часовому поясі, але якщо в Україні, то це буде 18:40. І на вас чекатиме друга доповідь про Reality Driven Testing with Test Containers. Розповість вам про це Олексій Голуб. Олексій вже теж не вперше виступає в рамках світла смарт-токів, а він є консультант з розробки програмного забезпечення Microsoft MVP, так само GitHub Star. Він розвиває багато open-source проєктів, часто виступає на конференціях, тому я впевнена, що його доповідь для вас теж буде надзвичайно цікавою, тому ви залишайтеся з нами, робіть собі, заварюйте чайок, можете даві там трішки вже починати вечеряти, а за 20 хвилин повертайтеся сюди до нас, і у нас буде друга доповідь. Юрій, ще раз дуже дякую, і до зустрічі за 20 хвилин. Всім привіт, мене звати Олексій, і сьогодні я хочу розповісти про таку цікаву тему, як Test Containers. Це не дуже якась нова технологія, насправді вона певний час вже існує і досить відома, але мені здається, що в .NET екосистемі саме вона, про неї мало хто чує, якщо порівняти, наприклад, з Java екосистемою і так далі. І в цілому Test Containers, це, можна сказати, як платформа чи набір якихось тулкітів, які допомагають в реалізації інтеграційних тестів проти з використанням реальних залежностей. З використанням також докер-контейнерів для того, щоб їх запускати. Про це ми поговоримо через хвилинку, а поки що я хотів представити себе трошки в більших деталях. Мене звати Олексій. Наразі я працюю в компанії Bitwarden, яка займається здебільшого cybersecurity, відома такими продуктами, як Bitwarden Password Manager, який, я думаю, багато хто з вас використовує, а також passwordless.dev, це платформа для реалізації безпарольної аутентифікації для користувачів різних там сервісів, сайтів і так далі за допомогою Passkeys.
До цього я працював в центрі, але в цілому мій напрямок роботи – це developer tooling і experience. Тобто я займаюся всім, чим, що може покращити якось життя розробника, для того, щоб він виконував, чи вона виконувала свою роботу краще. Тобто це якісь SDK, якісь інтеграції з різними платформами чи сервісами і такі інші речі. Також я займаюся open source, я підтримую досить багато різних проєктів, зокрема в .NET екосистемі це такі як CLI-Wrap, YouTube Explode, CLI-FX, які зазвичай, точніше, скоріш за все, хтось з вас, мабуть, навіть використовує або в продуктах вашої компанії, або в якихось власних проєктах. І у вільний час я також інколи займаюся тек-блогінгом, я пишу про різні цікаві теми і доповідаю на таких конференціях, як зараз. І за що мене було нагороджено в минулому Microsoft MVP і GitHub Star. Але щодо тестингу, давайте повернемось до цієї, власне, цікавої теми цієї доповіді і підійдемо до неї, почнемо з того, що відійдемо на крок назад. Для чого нам взагалі потрібні тести? Процес тестування, незалежно від того, який він, тобто або автоматичний, або ручний, він слугує нам для того, щоб ми отримали якусь впевненість в тому, що наш софт, наш код, який ми написали, працює коректно. Тобто ми якусь фічу реалізовуємо, чи ми пишемо цілий застосунок, і ми хочемо запевнити, що те, для чого наш код був написаний, він працює саме так, як нам потрібно, і виконує саме ту мету, яка перед ним поставлена. Ця впевненість, вона напряму залежить від автентичності наших тестів, наших тестових процесів, наших тестових середовищ і так далі. Іншими словами, якщо у нас є дуже аутентичне якесь тестове середовище, тобто це таке, яке напряму відповідає тому, як взаємодіє користувач з нашим застосунком чи продуктом, то якщо цей тест виконується успішно, це дає нам багато впевненості, що те, що він перевіряє, справді буде так само працювати у користувача. Тобто, якщо, наприклад, це процес реєстрації аккаунту на якомусь сайті, і ми точно так само проходимо ці всі кроки, то, відповідно, ми впевнені, що і користувач, який буде користуватися нашим застосунком, може це зробити. І це буде, відповідно, працювати, якщо наш тест виконується успішно. В той самий час якісь не дуже аутентичні тестові процеси, або тестове середовище, або самі тести, тобто ті, які якісь короткі шляхи беруть той, в тій чи іншій ситуації, вони зменшують цю впевненість. Приклади цього – це якщо ми вирішимо, що щось ми все-таки не будемо тестувати в якомусь аспекті, ми хочемо там скоротити область нашої відповідальності, і таким чином перевірити, на нашу думку, щось більш важливе, але так чи інакше це зменшує ту частину коду, яку ми справді тестуємо, і як наслідок є певний шанс, що коли цей код в вигляді робочого продукту буде доступний користувачу, то він може наткнутися на якусь ситуацію, яка не була протестована. Але, ну, звісно, ми завжди хочемо, щоб наші тести були автентичні, але це не завжди можна так легко зробити, тому що деякі компоненти просто-напросто складно тестувати. Це може бути тому, що вони не дуже доступні, наприклад, якщо це якісь клауд-сервіси, які ми не можемо просто розгорнути у себе локально, чи на CI, тому що нам треба, там, наприклад, зареєструватися в цьому клауд-провайдері, можливо, створити якийсь ресурс, провести оці всі connections і інші речі. Це не дуже зручно робити в тестовому середовищі, яке має, по суті, кожну разу виконуватись з свіжого листа. Також це може бути тому, що ці залежності, ці компоненти не детерміністичні, тому що вони залежать від якихось зовнішніх ефектів, тобто вони залежать від впливу, наприклад, інших сервісів, які ми зовсім не контролюємо, або якихось інших впливів, про які я не можу зараз придумати, або вони просто повільні. Це дуже розповсюджена ситуація. Це, наприклад, компонент, який просто займає багато часу, щоб виконати якийсь IO, або якісь вичислення. Це може бути скачування дуже великого файлу, наприклад, або просто якісь розрахунки, які займають певний час, і ми ніяк не можемо це скоротити. В таких ситуаціях ми зазвичай замінюємо ці компоненти двійниками, тобто test doubles, тому що ми вирішуємо, що Цей компонент ми не можемо протестувати в тому вигляді, в якому він використовується в нашому застосунку, який в продакшені. І ми такі, ну, що ж поробиш, буде
замість цього що схоже відносно на цей компонент, відповідає певним зовнішнім якимось ознакам, але насправді це не той самий компонент. Це дає нам змогу протестувати також багато речей в ізоляції одне від одної. Наприклад, якщо ми хочемо протестувати якусь бізнес-логіку, не використовуючи чи не залежачи від нашої бази даних, але це так чи інакше зменшує аутентичність наших тестових процесів і не впливає на нашу впевненість, тому що, умовно, якщо в нас є застосунок, ми порізаємо шматки від нього і тестуємо якусь частину посередині чи якусь частину з краю, відповідно, ми не можемо впевнено заявляти, що решта цього застосунку теж працює правильно і користувач, який буде його використовувати, отримує той самий досвід, який ми хочемо, щоб він отримав. Тому, коли ми, як розробники тестів чи просто розробники, в ідеалі, думаємо, як задизайнити наш тест-світ, ми маємо пріоритизувати нашу впевненість в тому, що ці тести виконують певну потребу, тобто вони задовольняють наше питання, чи справді це все працює як потрібно, і уникати ситуації, коли нам треба щось вирізати з нашої системи, щоб просто запустити тести в нормальному якомусь середовищі. Насправді це не так відбувається, насправді розробники часто не думають про це. І типова ситуація, з якою, я думаю, кожен з людей, які зараз дивляться цю доповідь, знайомий, це ситуація, коли просто розробник бачить якусь зовнішню залежність, чи навіть не зовнішню, просто якусь, яка здається, що її складно буде в тому чистому вигляді, в якому вона є використати в тестах, він замінює її на тест дабл. В найгіршому випадку це моки. І це тести, які просто... Особиста думка, неможливо читати, тому що ви от дивитесь на оці тест, наприклад, яка написала дуже розумна людина, і бачите, що вона створює якісь моделі, які використовуються внутрішньо якимись тест user store, які ви не знаєте взагалі звідки береться, потім якісь моки налаштовують якісь респонси на виклики якихось методів, які ви теж не знаєте, як вони можуть там використовуватись всередині, чи можливо знаєте, але не хочеться про це думати. І мільйон різних умов, і ви таки дивитесь на це і банально не розумієте, що взагалі цей тест має перевіряти. І якщо він справді перевіряє те, що має перевіряти, от, виходячи з його назви, то складно от в цьому реально отримати впевненість, тому що це не видно з кодом. І з цього можна вивести деякі, наприклад, причина, чому ми хотіли б використовувати справжні залежності, а не замінювати їх моками або іншими якимись тест-даблами, такі як фейками. По-перше, як було вже показано, якщо ми використовуємо занадто багато таких тест-даблів, тобто двійників, це знижує нашу впевненість, тому що банально ми не покриваємо оцю от поверхню нашого застосунку повністю, яка використовується користувачем. Тобто користувач використовує там, наприклад, API endpoint, якийсь надсилає якийсь request, ми його якось там роутимо, якось хендлимо. Це все у нас не тестується, тому що ми вирішили це не перевіряти. І так, це може перевірятися в окремих тестах, але там треба пам'ятати, що в кожному тесті перевіряється, щоб бути впевненим, що загалом це все, мабуть, справді працює так, як нам потрібно. Тобто за кожним тестом це не спостерігається. По-друге, ми можемо приходити до того, що ми потрапимо в якісь неможливі стани. Тобто це зазвичай відбувається, коли ми використовуємо, наприклад, ті самі моки для того, щоб якийсь сервіс, який звертається, наприклад, до бази даних, вся база даних повернула йому якісь дані. І в якийсь момент часу це може мати повний сенс, тому що тоді ці дані реально могли б там бути, але от уявимо, що з яким... пройшло певний час, і ми вже переписали якось наш застосунок, і вже банально цей стан не можна досягнути взаємодії користувача з нашим застосунком, тому що ці дані не можуть в такому вигляді, в якому вони є, там опинитися. Але тест залишається, він може навіть успішно виконуватись в такому вигляді, але ніякої користі вам він не несе і навпаки заважає, тому що він може, наприклад, перестати виконуватись успішно, і ви подумаєте, що це якась проблема з вашим застосунком, а насправді це просто outdated тест. І втретє, це проблема в тому полягає в тому, що ви не тестуєте дуже важливі інфраструктурні залежності, тому що коли розробники зазвичай фокусуються на тестах, точніше взагалі роблять якісь тести, вони фокусуються на бізнес-логіці. І це важливий елемент,
Але також в різних застосунках оце вміст бізнес-логіки, він різний. Але навіть якщо він великий, все одно взаємодія з, наприклад, базою даних чи те, як запити на ваш сервіс виконуються, як вони валідуються, як оцей пілот, який вам приходить, перевіряється на те, що він справді той, який потрібен, як потім видається респонс. Всі ці речі зазвичай або зовсім не перевіряються, або перевіряються якось окремо, і дуже легко просто прийти в ситуацію, де ви не зрозумієте, що в цих тестах відбувається, чи справді вони приносять вам ту користь, яку ви від них очікуєте. Конкретно моки, якщо вирізняти їх як одну з різновидностей тест-даблс, вони також дуже сильно впливають на те, наскільки складні тести для того, щоб їх зрозуміти. Тому що в ідеалі тести мають бути тривіальними. Якщо у вас є якийсь, наприклад, метод, який виконує дуже важкі якісь обчислення, ви маєте в ідеалі мати такий тест, який вам дуже очевидно покаже, що ці обчислення виконуються успішно. Умовно, якщо це, наприклад, хеш якихось значень, ви не маєте знати, як цей хеш працює, вам треба просто знати, що різні значення приводять до різних хешів, наприклад, і що цей хеш має потрібну довжину і так далі. Тести також в ідеалі не мають залежати від якихось внутрішніх деталі імплементації вашого застосунку. Якщо у вас тест використовує моки, це майже не можна уникнути, тому що для того, щоб моки реалізувати, вам треба, наприклад, тестуючи певний сервіс, вам треба симулювати таку ситуацію, в якому інший якийсь, наприклад, сервіс в вашому застосунку відповідає певним чином на виклик певного методу з певними параметрами в певний час, в певний момент і так далі. І ви банально, не знаючи, як все збудовано в вашому застосунку, не можете це знати. А якщо ви це знаєте, то ви тестуєте більше ваш код, ніж ваш застосунок. І це зазвичай щось, що варто уникати. І в кінцевому випадку, врешті-решт, коли у вас такі тести займають більшість вашого тест-світу, то стає питання, у вас реально складні тести, які складно зрозуміти, чи не варто, власне, нам тестувати ті тести, які ми написали, тому що в них вже є в самих логіка, яку треба розуміти, яку треба перевіряти, яка може неправильно працювати. Але так чи інакше, ми ж не можемо використовувати справжні залежності, нам треба їх якось заміняти. Чи, можливо, все-таки можемо? Тут, звісно, з'являються контейнери, зокрема докер-контейнери, вони в інфраструктурі, в розробці програмного забезпечення, вони вирішили дуже багато питань за дуже короткий термін. Питання, наприклад, в тому, якщо вам потрібна база даних, ви можете дуже легко її розгорнути локально у себе на комп'ютері, чи, наприклад, в CI для якихось тестів, чи в продакшені, щоб потім запускати. І це буде одна і та сама залежність, яка буде працювати однаково, і вам не треба взагалі паритись в тому, як вона взаємодіє, наприклад, з операційною системою, чи якимись іншими внутрішніми аспектами. І, зокрема, для тестів вони теж можуть бути дуже корисними. І одне із рішень, взагалі питання, як реалізовувати інтеграційні тести, це тест containers. Маючи Docker, нам насправді не обов'язково використовувати тест containers. Ми можемо використовувати Docker CLI, щоб запускати наші контейнери. Наприклад, у нас є застосунок з MS SQL сервером. Ми можемо використовувати Docker CLI, щоб його запустити, в тестах його потім використати і вбити в якийсь момент, коли він вже не потрібен. Але Test Containers виконує багато цієї брудної роботи за нас і дає нам багато бенефітів. По-перше, що це взагалі таке? Це Code First Container Orchestrator. Тобто це оркестратор, щось схоже умовно на Docker Compose чи якийсь інший оркестратор, який написаний чисто в коді, на тій самій мові, як і решта ваших тестів, і виконує ту саму мету, ту саму роль. Тобто ви описуєте кодом, як запускати певні Docker-контейнери, що з ними робити, як вони мають взаємодіяти, і врешті-решт, як решта вашого застосунку, який ви намагаєтесь протестувати, мають їх використовувати. Test-контейнер – це його дуже складно якимось одним словом описати, але, по суті, це рішення для написання тестів,
яке підтримується багатьма різними платформами, зокрема .NET, але також і Java, Go, Node.js, Python і багатьма іншими. І це дає от такий от бенефіт, тому що це, умовно, одна спілка людей цим займається. Скоріш за все, вони все вирішують, всі питання вирішують одним і тим самим, самою відповіддю, і, відповідно, API у них буде однаковий. Це вигідно, коли ви працюєте в компанії, в якій багато різних мов програмування використовується, або різні платформи, ви можете використати, просто сказати, от, умовно, ми будемо тести реалізовувати за допомогою Test Containers, і якщо у вас є розробники .NET, на Go, на .js, вони всі зрозуміють, що це для них значить, і зможуть це дуже легко, ідіоматично зробити для їхньої платформи. Test Containers працює де завгодно, де працює Docker, тобто вам не треба нічого додатково встановлювати на саму систему, на якій виконується запуск ваших тестів. Достатньо Docker. Docker, по суті, є усюди на локальному environment, на якому ви працюєте, також на вашому CI, на продакшені і так далі, тобто в цьому немає особливої ніякого обмеження на використання. Він також open source і community maintained, хоча є компанія, яка насправді володіє, мабуть, варто сказати, Test Containers, але так чи інакше, цей проєкт все одно опенсорсний і підтримується спільнотою багато різних контриб'юшенів, вони справді от спрямовуються спільнотою, а не, наприклад, якимось корпоративним оверлордом, як могло б статися з якимось іншим продуктом. І один із бенефітів, ну, типу, ви можете так використати Docker, але Test Containers також вам додає додаткових, скорочує ваші трошки зусилля тим, що він дає вам змогу використовувати вже готові якісь кити для відомих, часто використовуваних сервісів, такі, наприклад, як Redis, MySQL Server, Kafka. І ви можете, якщо ви в .NET, використати просто якийсь вже готовий NuGet пакет. І він, наприклад, якщо це MySQL Server, вже буде знати, що які треба передати змінні середовища, щоб налаштувати, там, наприклад, юзера, пароль і так далі. І він це зробить сам за вас, використовуючи просто вже якісь .NET методи, які дуже легко використовувати. І останній бенефіт, який я вважаю, ну, можливо, не найвпливовішим, але принаймні той, про який мало думають, що це, по суті, з Test Containers або будь-яким таким сетапом, схожим на Test Containers, ви реалізовуєте вашу інфраструктуру для тестів один раз, і її вже можна використовувати скільки завгодно. Тобто, умовно кажучи, якщо ви пишете тести і використовуєте моки для того, щоб ізолювати якісь залежності в вашій системі, то це робити треба, по суті, для кожного тесту окремо. І, скоріш за все, це буде якісь різні підходи, в залежності від того, що саме вам треба якусь ситуацію симулювати для вашого тесту. А маючи вже готову інфраструктуру на базі Test Containers, наприклад, тобто де запускається ваш застосунок, можливо, якісь залежності типу MySQL Server того самого, можливо, там Redis для кеша, можливо, ще якась мережа між ними, все інше, воно, по суті, буде однаковим для всіх ваших тестів. Ви це пишете один раз і можете використовувати скільки завгодно. Тобто кожен тест, по суті, з кількістю тестів складність написання їх зменшується. Інший, мабуть, нюанс, можна сказати, що який стався буквально от на днях, 11 грудня. Docker як компанія, яка займається розробкою Docker як технології, вона викупила компанію Atomic Jar, яка займається Test Containers. Іншими словами, Docker купив Test Containers, і це, як мінімум, значить, що вони визнають важливість цього інструменту для написання тестів для девелоперів і бачать в цьому потенціал. А як максимум, це значить, що, можливо, у майбутньому нас чекає якась більш нативна інтеграція з Докером, можливо, навіть оптимізація перформансу і таке інше, що може нам допомогти. В будь-якому разі, для мене це було б якимось сигналом, що це технологія, яку варто використовувати, принаймні, якщо вона мені підходить для мого use case. Як саме Test Containers працює? Можна побачити на екрані. Тобто уявимо, що у нас є якийсь застосунок, який працює з базою даних на основі Postgres. І ми вирішили протестувати чомусь
Це приклад з Postgres, точніше з контейнер з документації, але чомусь вона вирішила протестувати конкретно Customer Service, який використовує цю базу даних. Для цього нам потрібно використовувати пакет, тому що ми використовуємо PostgreSQL, ми можемо використати пакет PostgreSQL Test Containers. Для того, щоб створити відразу потрібні нам інструкції, потрібні нам для того, щоб запустити цей контейнер, і з усіма параметрами, які, можливо, нам потрібні для того, щоб для нього звернутися, такі як connection string, наприклад. Для цього ми тут в прикладі використовуємо PostgreSQL Builder, передаємо йому конкретний імідж, який нам потрібен, що можна взагалі не робити, це опціонально. І використовуючи метод build, у нас вже є готовий контейнер, який можна запустити і використати. Тому що це XUnit, тобто це можна побачити з того, що ці тести успадковують Async Lifetime інтерфейс, це інфраструктура XUnit. Ми можемо прив'язатися дуже легко до процесу запуску тестів, виконання їхнього і зупинки їхнього виконання, і таким чином викликати Postgres Start Async, коли у нас тести запускаються, і Postgres Dispose Async, коли у нас вони перестають запускатися. Тобто запускати наш контейнер, коли він потрібен, і відповідно прибрати його, забирати усі ресурси, які він споживає, коли він вже нам не потрібен. А в самому тесті ми можемо ініціалізувати наш застосунок або сервіс, який використовує цю базу даних, і так як це вже якийсь досить відомий контейнер PostgreSQL, у Test Containers є реалізація для нього, і відповідно там є метод getConnectionString, яким можна просто передати в наш connection provider, і він вже знає, як до нього звертатися. Це буде контейнер, який запускається десь у нас на комп'ютері, але в ізольованому середовищі, до якого наш застосунок може звернутися, може створити якісь дані, записати туди, і відповідно використовувати не покладаючись ні на які тест-дабли. Тобто використовуючи ту саму залежність, яка у нас була в продакшені. Власне, зараз я хочу показати це на якомусь більш реальному прикладі. У нас у Bitwarden є проект Passwordless, про який я трохи розказав, який займається тим, що надає можливість аутентифікуватися користувачам. У нас, типу, є два рівні користувачів, це, типу, перший рівень – це, власне, розробники якихось платформ чи сервісів, і інший рівень – це їхні вже користувачі, які хочуть авторизуватися, аутентифікуватися на їхньому сервісі. І ми хочемо протестуватися, що маючи якісь API, тобто passwordless API в нашому випадку, ми можемо провести певні операції з, наприклад, passwordless.net SDK. Passwordless.net SDK – це просто бібліотека. На жаль, я не можу збільшити оцю частину райдеру, але так чи інакше, це просто бібліотека, яка взаємодіє з нашим API, яка там просто надсилає якісь реквести, але робиться таким чином, що користувачу не треба про це думати. В той час, як сам сервер, сам API, у нього є певні залежності на якусь базу даних, в нашому випадку це MS SQL Server, і він вже ці дані якось зберігає, щось з нами відтворює, нас це насправді і не цікавить. Ми, як розробники SDK, хочемо просто мати змогу протестувати наш SDK використанням реального API, але так, щоб нам не треба було реєструвати новий якийсь аккаунт, причому, якщо це кожного разу тестувати, це дуже складно, для того, щоб ми могли це дуже легко і швидко зробити. І щоб це було якось в якомусь ізольованому середовищі, де ми могли запускати там мільйон тестів і взагалі не парились про те, що з ними станеться. Власне, тести я тут зачекав в конкретний коміт, де вони найцікавіші. Але, власне, оці тести, вони виконані таким чином, що, наприклад, є якийсь тест, і він використовує тест API fixture. Це абстракція в XUnit, але в інших якихось тестинг фреймворках щось схоже, я думаю, теж існує. Суть її в тому, що ми можемо просто зробити якийсь об'єкт, який буде використовуватись між різними тестами, або всіма, або якоюсь категорією, яку ми виберемо, і ми можемо контролювати також lifetime цього об'єкту за допомогою методів initialize async і dispose async, як було показано в більш простому прикладі до цього. В нашому випадку, тому що ми використовуємо наш API, який використовує MySQL Server, у нас трохи складніша інфраструктура. Ми створюємо відразу
два контейнери, точніше, але три об'єкти. Тобто перший – це наша мережа, по якій будуть ці контейнери взаємодіяти, а власне API нашого сервера буде взаємодіяти з базою даних. Тобто нам не цікавиться база даних з точки зору наших тестів, тому що ми не будемо до неї звертатись напряму. Ми просто хочемо виділити якусь мережу, яка буде існувати чисто для оцих двох контейнерів. Потім у нас є database контейнер, який, як я вже сказав, на основі MS SQL створений, тому ми можемо використати test containers MS SQL. Оцей це пакет з таким самим namespace, і створити нашу базу даних. Я тут передаю конкретний імідж, тому що, мені здається, там 2019 latest використовується, але це також не обов'язково робити. Передаю network, який створив я до цього, для того, щоб потім скомунікувати API і базу даних. Network alias, щоб потім connection string на цьому основі побудувати, і output consumer для того, щоб запустити логи. Про це я трошки пізніше згадаю. Але суть в тому, що це дуже насправді схоже на Docker Compose, якщо, ну, я впевнений, що багато людей вже знайомі з цим. Це виглядає майже так само, за виключенням суті цієї частини, тобто не так само, як, мабуть, і інший приклад, але в цілому дуже схоже. Тобто ви оркеструєте те, як ваші контейнери будуть запускатися, які параметри для них потрібні, і як вони будуть взаємодіяти. Потім наш API – це вже наш якийсь імідж. І ми продаємо в даному випадку посилання на GitHub Container Registry, тому що це там, де наш імідж знаходиться, з нашим API. Як саме цей імідж створюється, можемо подивитись. Тут не дуже багато суперцікаво, тому що я впевнений, що більшість з вас вже щось схоже робили, але тут є два цікавих моменти. По-перше, для того, щоб наші тести реалізувати з найвищою ефективністю, нам треба подбати про те, щоб наш імідж фінальний, який буде, по суті, пулити з докером, був найменшого розміру. І це ми можемо зробити за допомогою того, що ми створимо пабліш нашого застосунку у вигляді target dependent, framework dependent, runtime dependent. Коротше, для конкретного рантайму створимо наш застосунок, тобто не такий, який крос-платформа, на який можна запускати за допомогою .NET CLI, а такий, який просто під якусь нативну платформу вже збілджений заздалегідь. І потім використати замість runtime image runtime depth, який менше якихось залежностей в собі несе, відповідно, наш застосунок в цьому контейнері, і ви далі, якщо це .NET 8, то також використати конкретний не root user, щоб ми могли запустити цей застосунок навіть в іміджах, наприклад, в якому у нас немає змоги запускати його від рута. І потім, коли вже у нас є цей імідж, ми можемо його заплоїти наступним чином. Це вже було відкрито, насправді. Нас найбільше цікавить ця частина, тобто де ми його білдимо. І тут ми використовуємо BuildX замість звичайного Docker-білду. І єдина причина, чому ми його використовуємо, це тому, що ми хочемо білдити відразу на декілька платформ. Чому саме? Тому що наш імідж буде використовувати, скоріше за все, на локальних енвайрментах наших користувачів, тобто коли вони будуть клонити наші репозиторії, запускати локально, і вони захочуть запустити тести. І, як правило, у нас є, по суті, дві архітектури процесорні, які нас цікавлять. Це AMD64 і ARM64. Тобто, скоріш за все, AMD64 – це більшість Windows-овських девайсів, і, мабуть, більша частина тих, які базуються на macOS і Linux, відповідно. І ARM64 – це, наприклад, Apple Silicon, це Mac M1, M2, M3 і так далі. Це ми робимо тільки для того, щоб це було легко запустити локально, тому що якщо у нас ми будемо, наприклад, білити на AMD64 і запускати на процесорі, який на базі ARM64, то він, ну, Docker буде використовувати емуляції, і насправді взагалі для .NET емуляція не підтримується,
шансів 90%, що ваш застосунок просто не буде працювати. Хоч докер і створює ілюзію, що це якась повністю ізольована, ізольоване середовище, в якому вам не треба паритись про те, як у вас, в якому вигляді виглядає хост, які у нього там процесори, яка архітектура. Насправді це не зовсім так, і в ідеалі треба білдити під ту саму архітектуру, на якій запускається ваш імідж. Тому ми білдимо під ці дві, тому що вони покривають, по суті, 99% наших потреб. Це також регулюється цими параметрами, тобто в платформ, Dash Platform, Target Platform, тут і його не обов'язково передавати, чи навпаки, мабуть. Але суть в тому, що ми передаємо якусь білд-платформу, це платформа, на якій ми запускаємо наш білд, це буде платформа, наприклад, на якій наш CI виконується, тобто, скоріше за все, це буде здебільшого AMD64, але ми будемо вже білити під конкретну архітектуру тут, на яку ми орієнтуємось, яка передається цими двома параметрами. І вже тут ми будемо в фінальному іміджі запускати наш застосунок в потрібній архітектурі, щоб це працювало. Повертаємось до наших тестів, де ми це використовуємо. Знову нагадую, що у нас є сервер, у нас є SDK, це два незалежних проєкти, і насправді SDK навіть може бути не чимось, що ми контролюємо, тобто це може бути якийсь community-driven проєкт, але ми надаємо так чи інакше за допомогою у цих іміджів, які ми створюємо регулярно на кожному коміті в main, надаємо змогу його використовувати. Цей контейнер ми налаштовуємо тим чином, що ми передаємо цей імідж, як я вже сказав, налаштовуємо image pull policy always. Тут є три варіанти, по суті, never, missing, always. По суті, з них два важливих – це always і missing, тобто по дефолту, мені здається, стає missing – це коли, якщо іміджу взагалі немає локально в кеші докера, то він її спулить, а якщо вона вже є, навіть якщо це не остання версія, вона не буде пулити нову. А тому ми хочемо always, щоб постійно використовувати останню стабільну версію нашого застосунку, який ми білдимо на кожному, знову-таки, коміті в main, і тестувати з використанням саме останніх якихось змін, які ми туди давали. Знов-таки додаємо це в нашу мережу, передаємо купу різних змінних середовища, зокрема, environment development, це потрібно для того, щоб запустити міграцію, тому що у нас в застосунку міграції виконується тільки, якщо це development environment, хоча це не суттєво важливо, це можна по-різному налаштувати. Потім передаємо конкретні порти, на яких ми хочемо запускати, тому що вони можуть бути різними. Наприклад, в .NET 8 порт змінився на 80, точніше, з 80 на 80-80, і замість того, щоб просто слідкувати за цими змінами, можемо зробити константу і використовувати її в детерміністичному вигляді, де ми просто кажемо, на якому порті треба запускати цей застосунок. Передаємо connection стрінги. Тут в нас також в домені використовується management key для того, щоб надсилати певні запити. Робимо порт binding, щоб цей застосунок, який ми запускаємо в Docker, був доступний для нас локально, щоб ми могли через localhost до нього надсилати записи. І як цей самий метод працює, ми передаємо порт, який... Я не можу збільшити цю штуку, здається, я не можу. Передаємо порт, який в контейнері використаний застосунок, але ми передаємо true, щоб сказати, щоб на стороні хосту, тобто на нашому застосунку, ми використовували, по суті, будь-який доступний нам порт. Таким чином, ми не прив'язуємось до якогось конкретного порта, ми можемо запускати наші тести паралельно, наприклад, в різних фреймворках, .NET 8, .NET 6, .NET 7, або одночасно на, не знаю чому, на різних бранчах і так далі. І вони кожний буде створювати своє середовище на своєму порту, і вони не будуть взаємодіяти один з одним і заважати один одному. І передостання річ – це wait strategy. Для нашого застосунку, наприклад, для бази даних нам не треба було її вказувати, тому що ми вже використовуємо SQL Builder, і у нього вона вбудована, і він буде чекати, коли ця база даних вже буде готова отримувати запити. А з нашим застосунком ми хочемо сказати, що треба почекати, поки принаймні HTTP-реквести на цей застосунок будуть оброблятися належним чином. І це одночасно виконує у нас дві потреби, тому що це водночас і перевіряє, наскільки
перевіряю те, що застосунок вже запущений і готовий відповідати на запити, а також він виконує міграцію, тому що оцей root request, він у нас в development environment, він виконує у нас міграцію. Таким чином ми вже, насилаючи ці реквести, якщо вони виконуються успішно, знаємо, що наш застосунок повністю готовий для того, щоб ми його використовували, і цей контейнер вже вважається healthy і може бути далі продовжити виконання цього запиту. Знову-таки, від output consumer, до якого повернусь раніше, і build. Також у мене тут є HTTP client, з допомогою якого я звертаюся до API, але це не суттєво важливо. І initialize async метод, який ми використовуємо, щоб ці контейнери запустити. Ми створюємо нашу мережу, створюємо наші контейнери і наш API-контейнер. Також у нас є якийсь тайм-аут, щоб це не зайняло занадто багато часу. Це особливо важливо, якщо використовувати якісь власні контейнери, як у нас в нашому випадку API, який ми самі контейнеризували, тому що ми можемо CAV strategy чекати насправді до нескінченності. Наприклад, якщо міграції не можуть виконати з якоїсь причини, ми будемо постійно робити цей запит, і нічого з цього не вийде, нам треба якийсь тайм-аут, щоб цього уникнути. На цьому етапі давайте я покажу, як, власне, працює наші тести, щоб дуже багато теорію не вантажити, просто запишу цей, наприклад, тест в дебаг-моді, і подивимось на Docker Desktop. У нас вже є якийсь імідж, який я запулив заздалегідь, і подивимось, що буде виконувати з контейнерами. One or more errors occurred. Де саме? А, можливо, я не передав конкретне значення. Так. Запустимо якийсь тест в дебаг-режимі, щоб зрозуміти, що саме там відбувається. І подивимось на контейнери. Вже можемо побачити, що якісь контейнери запускаються. Це, в першу чергу, наш тест-контейнер Drupal. Це Resource Reaper, який просто займається тим, що підчищає ресурси після того, як тест закінчується. Тобто навіть якщо ви не робите dispose, рано чи пізно цей окремий контейнер буде займатися тим, що перевірить, що не буде ніяких зайвих контейнерів запущено, і вб'є, якщо це, наприклад, тести були закінчені не тим методом, як очікувалось. Також у нас запущений MySQL сервер, як ми і очікували. Він вже раниться, і ми можемо подивитись, наприклад, логи і так далі. І наш API, який так само працює. Наш тест виконується, і цей API fixture у нас в цьому тесті доступний за допомогою цієї властивості, цього property API. Ми тут бачимо вже якийсь, наприклад, public API URL, тобто наш API, який запущений в контейнері. Можемо відкрити це навіть в браузері, щоб подивитися, що він працює. Але також, цей createClient async метод, який ми створили, створює нам вже готовий клієнт для нашого SDK, тобто Pathless SDK, він вже передає якісь значення API key, API secret, API URL, і ми можемо виконувати реальні запити на наш реальний API, реально не замінюючи нічого в нашому SDK, і перевіряти, чи він працює правильно. Тут я запустив один тест, ми також можемо запустити весь проєкт, хоча в цьому проєкті на цьому коміті трошки їх менше, ніж в останньому, але все одно це покаже, як воно працює. Знову-таки запускаються всі контейнери, запускаються тести, досить швидко вони всі проходять, і коли вони вже всі свою роботу виконали, то вони закінчують своє життя. Потім також запускаються тести для іншого .NET фреймворка. В даному випадку ми тестуємо .NET 8, .NET 4.6.2 і .NET 6, просто в мене він не встановлений. І те саме відбувається там, що працює досить швидко. Сам createClient async метод у нас працює таким чином, що ми в нашому домені створюємо application, тобто у нас в passwordless є організації, є застосунки, і ми хочемо створити застосунок, щоб кожен тест мав свій, і він міг використовувати методи, які до цього застосунку підв'язані. Це звичайний HTTP request, ми просто
використовуємо той самий менеджмент кій, який ми задали отут через зміни середовища, щоб мати змогу, власне, створити новий застосунок. Ми його створюємо, отримуємо API-кі і API-секрет, і просто вже потім створюємо наш клієнт і передаємо його назад, таким чином, щоб ми в наших тестах мали змогу його використовувати напряму. Ми навіть на рівні тестів, на рівні цієї абстракції, ми навіть не знаємо, звідки цей клієнт взявся, ми тільки знаємо, що він вже готовий для того, щоб його використовувати. Він працює, він підв'язаний до реального серверу, чи то сервер працює в справжній в клауді, чи то у нас докер-контейнері, для цього клієнта взагалі немає ніякого значення. Ну і так само у нас працюють і інші тести, які перевіряють там різні аспекти, в даному випадку перевірки токенів і створення токенів. Для того, щоб це все працювало, ми просто використовуємо XUnit інфраструктуру, тобто XUnit Test Collection. Ми також маємо якийсь базовий клас, щоб це все підв'язати, і оці логи, які ми пишемо через Output Consumer, ми зберігаємо в пам'яті, точніше це отут, в Memory Stream, і коли це закінчується, ми можемо побачити, що кожен з наших контейнерів записав в логи. І якщо ми, наприклад, відкриємо цей тест, ми бачимо, наприклад, Standard Output з API-ю, і можемо подивитись, що там якийсь, наприклад, exception випав, хоча це exception, ну, типу, очікуваний, тобто це не свідчить про те, що щось неправильно працює. Можемо відкрити його повністю і подивитись, що там, власне, і відбувалося. Це важливо, тому що ми, запускаючи ці залежності в контейнері, ми не маємо змоги їх дебажити. Навіть якщо це наш застосунок, якщо він в контейнері, відповідно, він вже в якомусь ізольованому середовищі, до якого наш дебагер не підв'язаний. В той час, як ми можемо дебажити наш код, який ми тестуємо зараз, тобто в даному випадку це SDK, ці логи дуже важливі для того, щоб зрозуміти, якщо щось йде не так, що саме пішло не так в нашому застосунку. Так, власне, мені здається, тут я все показав, можемо повертатися до презентації. Це було демо. Також є багато різних аспектів перформансу, про які варто подумати. І вони в цьому випадку були реалізовані певним чином, але важливо, вам цей підхід може не підходити. Тому що треба просто пам'ятати, що використовуючи Docker, чи то Test Container, чи взагалом, Docker Pool – це буде найповільніша частина виконання ваших тестів. Тому що, щоб запулити імідж, який, наприклад, у випадку з MS SQL сервером займає аж 1,5 гігабайта, повинен пройти певний час, тобто на це використовується досить великий ресурс. Це насправді впливає здебільшого тільки на CI, тому що локально ви умовно запустили тест один раз, навіть якщо це на якісь інші бранчі, якщо тест не змінювалось, ви все одно, це все одно будуть ті самі імежі, скоріш за все, і вам не треба буде їх пулити знову. Тому на CI це справді може впливати, але також більшість платформ для CI, такі як, наприклад, GitHub Actions чи Azure, вони заздалегідь кешать популярні якісь іміджі, такі як той самий Redis, MS SQL Server, і вам не треба багато часу для того, щоб його спулити. Наприклад, ці тести, які я показав, на CI запускаються менше, ніж за одну хвилину. Але якщо мова йде про якісь кастомні іміджі, наприклад, вашого застосунку, то вам треба подбати про розмір вашого іміджу, щоб він був мінімальним, таким чином ви зменшите час Docker Pool. Це, як саме це зробити, я, наприклад, я показав раніше. Інший момент – це те, що оцей от холодний старт, він постійний. Тобто, незважаючи, скільки у вас тестів, умовно, якщо у вас треба 10 секунд, щоб запустити всі контейнери і щоб вони працювали, ці 10 секунд не будуть змінюватись. Мається на увазі, типу, якщо у вас буде більше тестів, вони все одно залишатимуться 10 секундами. Тобто, якщо у вас тестовий проєкт розгортається в розмірі до такого чину, що у вас багато тестів, наприклад, 1000, то ці
10 секунд дуже не суттєво впливають. Якщо у вас, типу, один тест, то, звичайно, це 10 секунд – це дуже повільно для одного тесту. Що призводить до того, що чим більше у вас тестів, тим більш ефективно ви можете цю інфраструктуру використовувати, тому що вона не стає повільнішою з кількості тестів, які ви використовуєте. Також, в залежності від вашого застосунку, ви можете використовувати різні стратегії ізоляції. Тут конкретно була показана ізоляція на рівні застосунків, як, наприклад, в GitHub з організаціями і репозиторіями, але є різні підходи. Наприклад, можна взагалі не мати ізоляції. В такому випадку усі ваші тести будуть використовувати один і той самий environment, тобто одне і те саме середовище. І зазвичай, щоб не було якихось конфліктів, це середовище повністю ресетиться кожен раз, але контейнери залишаються в стані запущеності, щоб ви могли до них звертатися, не запускаючи їх знову. Але через це ми не можемо паралізувати тести. В той час ми можемо замість цього, точніше, використовувати ізоляцію на доменному рівні, як це було показано на моєму прикладі. Тести так само використовують одне і те саме середовище. В даному випадку це одна і те саме база даних. Але всі операції, вони обмежені в якомусь логічному скопі. Тобто в даному випадку це tenant, в нашому це personalized, тобто це організація і application. Якщо це, наприклад, ви тестуєте GitHub, це буде організація і репозиторій. Ви створюєте новий репозиторій для кожного тесту, і кожен тест може в ізоляції від усіх інших тестів провести якісь операції, наприклад, додати якийсь новий тег, чи коміт, чи pull request, і так далі. І таким чином тести можуть паралізуватися, тому що вони в кожній з них в своєму скопі. Інший підхід – це storage isolation, коли у вас тести так само ділять одне і те саме середовище, але замість того, щоб ділити його на рівні, ізолювати його на рівні домену, ви ізолюєте на рівні сториджу. Тобто, наприклад, у вас є база даних, як типу MySQL Server в Docker запущений, але замість того, щоб використовувати одну і ту саму базу даних, кожен тест створює свою базу даних, має свій connection string, і вони ніяк не перетинаються і не конфліктують один з одним. І останній, найменш бажаний, це environment isolation, це коли у вас всі тести використовують окремо якесь середовище, тобто кожного разу запускаються контейнери окремо один від одного. Якщо вони всі паралізуються, то це буде 10 секунд на кожний тест, але це 10 секунд, які відбуваються одночасно, якщо, звісно, у вас є достатньо для цього потужності на вашому інвайрменті. І це, по суті, кінець презентації. Підводячи підсумки, хотів сказати, що тестуючи проти реальних залежностей, реальних залежностей, це, по-перше, не так складно, якщо у вас є докер імежі в цих залежностей, тобто вибираючи їх таким чином, щоб вони вже існували, тобто знаючи, що, наприклад, PostgreSQL має докер імідж, я можу його використовувати. Це спрощує ваш процес тестування. Це досить швидко можна робити. Звісно, не так швидко, якщо б це були юніт-тести на базі моків, але все одно це не займає там годину часу чи там навіть 10 хвилин. Це всього-навсього якісь 10 секунд, які ви можете насправді почекати, якщо це там тисячі тестів, які варті того. Це дуже спрощує ваш код, тому що якщо подивитися на код, який використовує моки, і на код, який їх не використовує, очевидно, що останній набагато простіше, і це також збільшує вашу впевненість в тому, що ваші тести тестують справді те, що потрібно, тому що ви тестуєте проти реальних залежностей. Test Containers як технологія, вона доповнює це все, вона дає вам можливість тестувати, точніше, робить за вас цю брудну роботу, але також вона підтримується багатьма різними платформами розробки, зокрема .NET, але не тільки, також багатьма іншими. Вона дає вам змогу легко ширити ваше тестове середовище між різними проєктами, навіть якщо вони на різних мовах програмування. І, по суті, от, виконує от цю реальну інфраструктурну роботу, яку ви, можливо, б не хотіли робити. І, підводячи підсумки, можна сказати, що тестабл софтвер, тобто код, який
тестуємий, тестувальний, який можна протестувати. Це не тільки про dependency inversion і інтерфейси, чи якісь моки, чи ізоляція, чи все таке інше. Інколи це просто про те, що ми маємо використовувати правильні технології, тобто, знову-таки, вибираючи залежності від нашого продукту, якщо ми вирішимо використовувати ті, які вже є в докері, якщо ми вирішимо використовувати Test Containers, наш продукт буде testable, і для цього не треба зайвих зусиль. На цьому кінець моєї презентації. І якщо у вас є питання, радий їх почути. Зараз якраз подивлюсь. Дуже дякую, Олексій, за цікаву доповідь і практичний досвід, як на реальному проєкті це відбувається, показати. І є запитання від Богдана. Як бути з тестами для застосунку, які складаються з 7 або 10 контейнерів? Білдити їх кожного разу і деплоїти всі? Білдити, деплоїти – це, мені здається, трохи різні речі. А якщо питання в тому, якщо ви створюєте тестовий тест-світ, і у вас є справді там досить багато контейнерів, то найбільше питання не в тому, скільки їх, а наскільки вони великі, наскільки їм багато часу треба, щоб запуститися. Тому що якщо це умовно MySQL сервер, який 1.5 гігабайта важить імідж, і йому треба там секунд 10, щоб запуститися, то це, по суті, от скільки потрібно часу, щоб його запулити і щоб запуститися. Це буде сповільнити ваші тести наскільки. Якщо це буде 40 навіть тисячу контейнерів, які малого розміру і запускаються швидко, то відповідно це ніяк не вплине суттєво на виконання ваших тестів, на швидкість виконання їхньої. Тому це важливо розглядати саме в конкретному контексті. Якщо ви справді відчуваєте, що у вас там настільки багато залежностей, що ви не можете їх потягнути в такому середовищі, то, можливо, варто якісь з них справді замінити на віртуальні залежності з допомогою або двійників або чогось іншого. Але такі от реально ситуації у мене трапляються дуже рідко. Зазвичай от типовий застосунок – це якийсь ASP.NET Core Application, в якому є база даних, в якому є кеш на якомусь там MySQL сервері, база даних Redis кеш, там якась черга і так далі. Це не так багато різних залежностей, щоб вона суттєво вплинула на час виконання ваших тестів. І також це питання в тому, наскільки ви багато їх запускаєте. Якщо ви справді от їх запускаєте от кожну разу, коли ви зберігаєте там файл зі змінами, тоді справді от, типу, умовно 10 секунд чекати, це може бути неприємно. Але якщо ви їх запускаєте кожну разу, коли ви якусь частку роботи проробили, тобто ви готові вже якийсь коміт в вашу бранчу пушити, то це, на мій погляд, взагалі не сильно впливає на ваш флоу. Сподіваюся, відповідь достатня для питання. Я думаю, так, але Богдан, якщо ще прокоментує, в нього є друге запитання, але в мене теж таке з'явилося. В твоєму прикладі я зрозумів, що коли ви робите новий імідж, та ви його паблішите в контейнер реєстрі, і потім тест контейнерс вже завантажує безпосередньо з цього контейнер реєстрі. А є можливість в тест контейнерах замість імиджу з якогось контейнер реєстрі сказати, що от мій докер файл definition, і будь ласка, збілдай його і використовую його, наприклад. Це гарне питання, і мені хочеться сказати, що, по суті, це точно можна зробити. Чи це можна зробити напряму через Test Containers, я не знаю. Я точно знаю, що там є екстеншени, які допомагають, наприклад, можете вже готовий Docker Compose файл взяти, який, можливо, використовує іміджі, тобто докер файли, які треба збілдити, і, можливо, він справді їх білдить, але я таким чином ним не користувався через те, що, мені здається, ця ситуація, коли у вас вже докер файл доступний, вона досить дивна для того, щоб використовувати саме докер для цього, тому що, умовно, у вас є один репозиторій, якщо у вас сервер і
і клієнт в одному репозиторії, ви можете напряму просто до сервера звертатися, запускаючи його через, якщо це ASP.NET Core, через цей сервер, і у пам'яті в ізольованому середовищі, і кидати туди реквести. І для цього, власне, докер не потрібен. Він стає потрібним, коли у вас ці речі розмежовані. Як у нас в нашому прикладі, у нас є сервер, тобто API, за яким ми відповідаємо, у нас є SDK, за яким ми відповідаємо, а також є SDK, наприклад, якими інші люди займаються, ком'юніті і так далі. І ми не надаємо їм докер файл, який вони можуть просто взяти і збілдити, через те, що це по суті різні розмежовані середовища, різні репозиторії, і в тому вже випадку, мені здається, легше і доцільніше використовувати вже якийсь готовий імідж. Тому мені здається, оцей use case нестандартний, якщо він справді і трапляється, то я не знаю, як щось власне можна порекомендувати в даному випадку. Угу, розуміло. От, і ще запитання від Богдана. А чи тригеряться у вас тести на PR-гейтах? Я так розумію, pull-реквестах? Так. Та, у нас тести запускаються, можу навіть, мабуть, показати. У нас як і сам наш SDK, як і сервер. Вони обидва використовують Test Containers. SDK у нас, наприклад, passwordless.net використовує наш passwordless server image плюс базу, на якій вона запускається, а сам сервер використовує тільки базу, і вже API запускається в тому середовищі, в якому ж і тести. І, по суті, на кожному pull-реквесті у нас запускаються ці тести. От тикну на буквально будь-який рандомний, можна побачити test results. І оці всі тести, які от підписані integration test, наприклад, вони всі запускаються таким, власне, способом, як я описав. І це виконується як на комітах в main, так і на будь-яких pull-реквестах і бранчах. Дякую, Олексій. І наступне запитання. Чи є якийсь тест контейнер з клауд рішення? У випадку, наприклад, якщо вбудований Docker support, наприклад, у DevOps Build Pipeline Agent Running Environment має недостатньо ресурсів для рану тестів? Так, насправді, наскільки я знаю, вони навіть самі пропонують якесь рішення. От тут є клауд, і ви можете, напевно, використовувати їхні рішення для того, щоб запускати ваші тести з Test Containers. Я цим не користувався, але підозрюю, що це якраз для цієї потреби і існує. Я користувався GitHub Actions. У нього є і вбудована підтримка Docker, тому що він представлений на всіх агентах, і у них достатньо спроможностей, щоб їх запускати. Якщо я можу подивитись десь на... Ні, мабуть, не зможу. Але в цілому там, типу, виконуються ці тести досить швидко. Наприклад, це сервер, на якому досить багато цих тестів. Вони виконуються за 2 хвилини 30 секунд, і причому вони торгетяться відразу. Ну, самі тести, от, якщо можна побачити, вони тільки одну хвилину виконуються. І їх там досить багато, в тому числі і інтеграційних також. Тому, якщо у вас реально якась ситуація, де ви використовуєте платформу, на якій немає змоги утилізувати цей підхід, то, можливо, варто або використовувати якусь іншу платформу, або користуватися Test Containers Cloud, про які я не можу багато що розповісти. І є ще запитання, воно трошки так стосується більше загального підходу. Як ви тестуєте інтеграцію з ресурсами, які існують лише в клауді, і для яких немає докер-іміджів? Або емуляторів. Я так розумію, що, наприклад, там, я не знаю, якийсь клаудний, там, як Azure Storage, чи... Так. Це, до речі, дуже гарне питання, тому що на нього немає відповіді. Якщо коротко, то ніяк, але ми, по суті, це питання ставимо заздалегідь. Тобто, коли ми вже продумаємо архітектуру нашого застосунку, ми робимо вибори з того,
Власне, виходячи з того, чи є для наших залежностей Docker імеджі. Тобто ми намагаємося користувати якісь опенсорсні рішення, не якісь дуже proprietary клауд-сервіси і так далі. Якщо навіть ці клауд-сервіси часто є принаймні якісь, можливо, third-party Docker імеджі для них, але в цілому ми намагаємося триматися у цього підходу, де ми використовуємо якісь опенсорсні рішення, для яких вже є вже підготовлені ці імеджі, зазвичай авторами власне цих рішень. І мені здається, це от як складова, як я в кінці, до речі, розповідав, складова testable software, яка не полягає в тому, що у вас власне на рівні вашого домену, на рівні ваших абстракцій і так далі, вона тестуєма, а на рівні вже вашої архітектури, де ви вибираєте, робите рішення використовувати ті залежності, з якими потім вже буде легше тестувати в такому середовищі. Тобто, знову-таки, підсумовуючи, якщо там немає Docker імеджу, відповідно, ну, скоріш за все, ви ніяк не протестуєте, але це проблема вирішується тим, що ми не вибираємо залежності, які не мають Docker імеджу, якщо коротко. Тобто, якщо навіть це той самий Azure чи AWS, ми все одно намагаємося користуватися вже існуючими якимось технологіями, такими як, наприклад, PostgreSQL, навіть MySQL Server, Redis, Kafka і так далі, в яких точно вони є і з якими точно не буде проблем. Угу, розуміло. Я розумію, що, наприклад, називається Test Containers, але мені здається, що назва, це, як ти казав, як аналог Docker Compose, але такий C-Sharp API. А що ти думаєш на рахунок використовувати не тільки для тестів, а, наприклад, для написання мого мікросервісу? Тому що, коли я роблю стартап, та, я можу теж прописати і сказати, от для мого сервісу, щоб мені локально працювати, мій dev environment, мені треба мати, наприклад, Postgres або MongoDB. І я хотів би натискати F5 в моїй IDE, і коли стартує мій сервіс, я хочу, щоб вже контейнер піднявся, і також було вже налаштовано connection string, і це все було налаштовано за рахунок цього test containers library, як SDK, якийсь для роботи, ну, замість того, щоб мені там Docker Compose, App, але так я натискаю одну кнопку, і в мене все піднімається, і дуже виглядає так доволі просто працювати буде для локальної дев-розробки. Що ти думаєш на цей рахунок? В цілому, та, його можна так використовувати, якщо у вас умовно є якийсь, наприклад, build framework на основі .NET, C-Sharp, такий як, наприклад, Cake, чи Nuke, чи так далі, де ви можете запустити контейнер там на якійсь команді, і якщо він вже не потрібен, всі ці контейнери заглушити. В цілому, я думаю, навіть test containers можна отак використовувати. Єдина суть в ньому, яка, ну, мені здається, просто от як мета, власне, цього проєкту для того, щоб фасилітувати розробку тестів. Тобто його можна використовувати для інших якихось потреб, але, можливо, вони не будуть так ідеально покриватися і підтримуватися як саме потреба для тестування. Але те, що ти описав, мені здається, також можна робити, але я просто не пробував. Угу. Ну, якраз нам люди підказують те, що ми так, от як логічно, дійшли, напевно, як Microsoft. Є такий проєкт, який анонсували якраз на цій глобальній .NET-конференції, це Aspire. Та, і для розробки, що краще буде вже не Test Containers використовувати, а Aspire. А все-таки для тестів залишити Test Containers. От, тобто нам тут підказують. Так, і мені здається, основний от бенефіт Test Containers насправді не так багато от реально робить за вас. Тобто основна от справді от робота виконується докером і іміджами, які ви використовуєте. А сам Test Containers, він більше служить для того, щоб через вашу мову програмування можна було їх легко налаштувати, а також для того, щоб слідкувати за тим, щоб вони там, наприклад, якщо не використовуються довгий час, вони стопились і так далі, щоб ці ресурси не були дарма використані. Але в цілому там, типу, не так дуже багато важливої логіки. І мені здається, от один із важливих бенефітів в Test Containers конкретно, як технології, в тому, що це справді щось, що досить
вже стандартне для багатьох платформ. Тобто, якщо ви використовуєте .NET, ви можете використати Test Containers. У вас в компанії використовується Java на якісь інші, на якомусь іншому проєкті, ви також можете використати Test Containers і повністю однаково буде виглядати тест, точніше API користування цією бібліотекою. Ну, відповідно, ідіоматично для тої мови, на якій ви пишете, але все одно, типу, підхід буде такий самий. І мені здається, це важливо, особливо, якщо це справді якась мікросервісна архітектура, де багато різних сервісів пишуться різними командами на різних мовах, якщо це справді десь відбувається. Тут це може бути дуже зручно, тому що вам не треба думати, ой, у нас Rust, як ми будемо тестувати на Rust, якщо в .NET у нас отакий, наприклад, підхід і так далі. Зрозуміло. І ще залишилось у нас одне запитання. Ми частково, думаю, дали на нього відповідь. Микола питає, Web Application Factory чи запуск API, які треба протестувати? І треба дати пораду в окрему контейнеру, які переваги, недоліки? Якщо у вас є змога запустити Web Application Factory, то це ідеальний варіант. А це краще, ніж запускати ваш застосунок в контейнері, тому що це буде набагато швидше, він набагато менше реально от якихось інфраструктурних концернів на себе буде брати, тому що він по суті, це типу, ваш застосунок запускається на рівні HTTP-хендлера в вашому клієнті, тобто це навіть не щось, що ви можете через браузер відкрити і до нього звернутися. І це буде дуже швидко і дуже легко, і якщо у вас реально, умовно, є сервер-проєкт і клієнт-проєкт в одному репозиторії, ви можете в тестах підв'язати одне до іншого, це набагато, це ідеальний варіант. Контейнери – це щось, на що варто звертати увагу, коли у вас різні репозиторії з організаційних причин, тому що ними, наприклад, займаються різні люди, або взагалі ви контролюєте тільки сервер, а не контролюєте ваші SDK, наприклад, якщо ними займаються взагалі ком'юніті, це дуже часто таке трапляється, якщо ви робите якийсь тек-стартап, яке вирішує якесь питання для розробників, і у вас просто, наприклад, робите SDK для JavaScript і там .NET, умовно кажучи, а все інше у вас немає ресурсів, і нехай ком'юніті це робить, і у них просто є можливість використати ваш імідж, подивитися, як ви використовуєте вже ваші тест-контейнери, і зробити так само, у них тести будуть працювати проти ваших реальних API-ів, і це буде дуже зручно. Але якщо у вас дуже, закритий скоп, де все і так умовно розробляється однією командою, в цьому немає особливої потреби. І якщо ви вже використовуєте Application Factory, він вирішує вам, по суті, оці проблеми, які я описував, пов'язані з тест-таблами, не маючи недоліків, які пов'язані з контейнерами. Так. Зрозуміло. Виглядає так, що більше запитань нас нема. Тому, Олексій, дуже дякуємо ще раз тобі за доповідь. Так, дуже дякуємо вам за доповідь, за обговорення запитань. Я не прощаюсь ні з Ігорем, ні з Олексієм. Вони залишаються на панельну дискусію. А в рамках панельної дискусії до нас ще доєднається Андрій Арисмятов. Це .NET, Senior .NET Developer у Світла Systems, мій колега. У нього вже більше 10 років у .NET та веб-розробці. І також до нас приєднається інший мій колега, Юрій Коваленко, техлід у Світла Systems. І, власне, він вже має 30 років досвіду IT, 20 з них у .NET. Тому, я думаю, що в нас буде дуже цікава дискусія. Ми поговоримо про те, що ж нового вийшло у новій версії .NET 8. Тому залишайтеся з нами. Ми підемо на 10-хвилинну перерву. Я думаю, що зараз у нас, відповідно, думаю, 10 хвилин нам вистачить на те, щоб попити чаю. Тому за 10 хвилин ми з вами зустрінемось о 8-й годині. Будемо чекати на вас тут. Олексій, ще раз дуже дякую за твій виступ. До вас, і нас стало трошки більше. Ви знаєте, мене і Олексія ви вже бачили. От, а зараз ще до нас приєднався Юрій і Андрій,
і будемо починати нашу панельну дискусію. Тому готуйте ваші запитання, будь ласка, задавайте їх в чат, і будемо на них давати відповіді. А поки ви готуєте питання, дуже хотілося б поговорити з нашою сьогоднішньою аудиторією, як на дискусійній панелі, про .NET 8, та чому ми зібралися, так як ми частина глобального .NET конференції, і хотілося б поговорити про досвід і як буде планування переход на .NET 8, або може не буде переход на .NET 8 і зразу потім на 9 або на 10. Тому для початку поговоримо, чому треба переходити на .NET 8, і цікаво почути, які є основні причини для вас, чому би ви переходили. Наприклад, я почну, для мене це на дивування, це long-term support, тому що я клієнта намагався перевести на .NET 7, але вияснилося, що це short-term support, та, і відповідно інвестувати зараз гроші в те, щоб, ну, перейти і потім через рік, грубо кажучи, треба буде знов переходити, та вирішили, що це не дуже раціонально на той час. Тому з .NET 8 це було дуже просте рішення, тому що long-term support, і це не один рік. Але, наприклад, Олексій, як на твою думку, які причини переходити на .NET 8 і чому? Ну, мені здається, між будь-якими дотнетами, будь-якою версією дотнету і попередньою, основна причина – це або нова версія C#, яка насправді не дуже пов'язана з дотнетом, як з рантаймом, як більше як з SDK-ем. І друга причина – це перформанс. І, наскільки я знаю, так само в .NET 8 він став кращим в якихось аспектах. Для мене це здебільшого причина просто, чому б ні. Тобто мені не так складно. Ну, у нас вже були проекти на .NET 7, чи навіть 6, я не пам'ятаю. Ні, 7, здається. І, відповідно, до .NET 8 перейти було досить легко. Там не було якихось суттєвих breaking changes. Крім, до речі, от якраз про контейнери, тому що контейнери на .NET 8 на іншому порті всередині контейнерів запускають застосунок. Це треба було знати. Але, ну, окрім цього, не було якихось таких змін, які могли б сильно повпливати на те, як ми їх використовуємо. Відповідно, ну, перейти з однієї версії на іншу було досить легко. Але C# 12, ну, типу, от, які наче пов'язані з .NET 8, але більше якась SDK, ніж runtime, він точно того вартий, але інша справа, що ви так само вже C# 12 використовувати навіть на .NET фреймворку в деякому, принаймні, діапазоні, але точно на .NET 5, 6 чи 7. Тому для мене це, мабуть, основна причина, тому що це легко було зробити, і якщо ви часто будете мігрувати з версії на версію, вам простіше буде мігрувати на наступну версію, ніж якщо ви умовно на .NET 3.1 будете мігрувати аж на .NET 8, це буде складніше, ніж якщо ви вже на .NET 7 мігруєте на .NET 8. Так, це насправді так, коли з .NET 7 або 6 там, та на 8, то простіше. Mm-hmm. Але от, наприклад, якщо це full .NET framework, то це може бути вже складно, і це більше інвестування. І цікаво почути, Андрій або Юрій, а був у вас досвід такий, що треба переходити з більш старої версії .NET, і що на рахунок цієї думки? Ну, давайте почнемо з мене, да, дійсно. Я якраз у моєму проєкті займаюся цим трохи. Про мій проєкт, це такий Azure Microservices Architecture, да, ми там маємо десь приблизно 15 сервісів, да, і в нас є там Durable Function, да, і вони не дуже великі, і це як для тестування ми зробили такий перехід, да, і перехід обмовлений перший з чим? Це Long and Short Term Support, тому що шоста версія ж там буде по-моєму, до листопада наступного року, а сьома тільки до травня. Тобто нам замовник поставив таке завдання, тобто вже заздалегідь протестувати та перейти. Тобто ми вже мігрували декілька функцій. Тобто, чесно кажучи, нема ніяких, якщо в тебе такий клін-код, який ми полюбляємо, ніяких
запитань щодо міграції немає, є нюанси, я можу далі розповім про нюанси, да, вони, звісно, є. Але дуже можу сказати, що дуже позитивний фідбек, тому що, ну, перш за все, перед міграцією, що ми зробили? Я зробив бенчмарки, дійсно, там перформанс там garbage collector'а і серіалізації, те, що вони декларували. Да? Ми використовували шосту версію, в нас ендпоінти, тобто JSON серіалізація в нас скрізь по проєкту йде. Да? І прості бенчмарки показали зріст перформансу десь на 20%. Тобто нічого не роблячи, тільки компілюючи на восьмій версії, ти отримуєш 20% перформанс. Тобто вже додаткова value є. Да, тобто вже додаткова value, нічого не роблячи, да, це також wager, це також буде вліяти на кошти, да, бо це буде також зменшувати вартість використання Azure. Ну, це от таке моє перше, да? Це таке проста міграція, коли в тебе clean code, ти можеш тільки замінити версію, перекомпілювати, якщо прості функції. І додаткове value вже є. Тобто інвестувати обов'язково в clean code, ну, тому що це теж важливо виглядає. Так, да, звісно, так. Да. Андрій, а як в тебе от з практичним досвідом? Тому що насправді от ці слайди, коли є, Microsoft презентує, от вони кажуть, там якісь відсотки, це так трошки якось може виглядати як маркетинг. Та? І тому, я думаю, дуже людям цікаво почути от практичний досвід, та? Як воно відбувається насправді для проєктів. А що з твого досвіду, як ця міграція? Ну, з мого досвіду так, що ми ще на нашому проєкті ми не переходимо, да, поки що. Переходити будемо. І от я, Юрій, дуже добре, що ви робили тести, да, і це, ну, це кльово. Самому проаналізувати, чи справді він працює швидше, да, чи ну, це маркетинг. Да. От. Тому, дивлячись те, як процеси у нас на нашому проєкті, да, відбуваються, ми перейдемо десь через місяця 2-3, десь так. Тобто, і, ну, у нас така мікросервісна архітектура, мікросервісів багато, і ми, ну, я так думаю, що ми будемо це робити поступово. Ось. Ну, скажімо так, ми на шляху. Да? Ми будемо вивчати те, що як є в .NET 8 і поступово будемо переходити. Але ж, да, дуже добре, що раніше ми переходили, да? Тому що дійсно легше переходити, ну, з .NET 7 на .NET 8. Так? Легше. Андрій, а дай пораду от нашим слухачам на рахунок того, ну, тому що, так, от ви ще не переходите, але все одно у вас це заплановано. Так. І я так розумію, що це ваша ініціатива, як розробників і експертів, то що не так, що інколи буває, чекають, коли клієнт прийде і скаже, що все, .NET 8 вийшов, давайте, будь ласка, це і переходьте. А, дай, будь ласка, пораду нашим слухачам, як це планувати і чому це треба казати клієнту, що треба переходити на .NET 8. Як от відбувалося планування на твоєму проєкті? Ну, тут я погоджуюсь, Юрій, мабуть, сказав, да, що це перформанс, так? По-перше, тобто, не роблячи нічого, можна перейти на .NET 8 і у вас буде швидше все працювати, да? А якщо ви ж поститесь десь, да, це ж час, це гроші, так? Це можна клієнту продавати. Це по-перше. По-друге, те, що я вже побачив, тобто, деякі речі, вони будуть менше потребляти ресурсів, да? От. І це теж дуже важливо, і це теж можна продавати клієнту, казати, ну і надійність вона краща, да? Вона покращується, і надійність, це теж дуже важливо, і це все можна продавати також. Угу.
Ну і це ми це продаємо, і це додаємо ще додатково, ну, клієнту, тому що економія буде на ресурсах. А що стосовно команди розробників, та тому, от коли ми, ну, продали клієнту, добре, але якщо люди інколи бувають не дуже так побаюються, трохи навіть лякаються нових технологій і кажуть, ні, от як стане .NET 8 мачурний, от тоді ми і перейдемо. Як ви це в команді продаєте? Є якісь нюанси і кажете, от ми будемо там наступних декілька місяців приходити на 8, будь ласка, почитайте, подивитись, що нового, як краще оптимізувати. Було щось таке з командами, якісь такі там наради, як це краще зробити, якісь екшн-айтеми, якісь наступні кроки для команди. Як це теж відбувається у вас? Ну, дійсно, якби нікого заставляти не буде. Ну, це повинна бути така культура, да, в компанії. Це повинні такі розробники бути, які вони сприймають ці зміни, ну, позитивно. Да. І, ну, як у нас сестриця, у нас є, ну, мітапи, да, де ми це все якби. Ну, відслідковуємось ці моменти, да, і продаємо один іншому, да, що з'являється, що ми можемо використовувати, що де треба поекспериментувати, що треба пощупати. Да. Дійсно, треба зробити якісь тести, да, щоб подивитись, дійсно воно того варте чи ні. Ну, я маю в увазі там перформанс-тести якісь. Да. Ось так. Ну, це культура. Це повинна така бути культура, як би в компанії, коли якісь нові речі. Ну, не це не просто так, да, що ми там от всіх там і переходимо, а ми приймаємо рішення, да. Тобто всі, ну там, хоча б архітектори, да, вони повинні якось приймати рішення, да, і продавати це. От, якісь презентації, все таке, щоб люди зрозуміли якусь девелопери, да, яку вигоду і щось. Ну, для мене, якби, є такі речі, які для мене цікаві, і я б хотів їх використовувати, да, на нашому проєкті. Юрій, а в тебе як в команді люди сприйняли те, що от є перформанс, і будемо на .NET 8 переходити? Підтримали Да, чи... звісно, з радістю, бо така команда молода, вони хочуть всього нового, да. Тобто, ну, це ж не влияє, ти ж не переходиш ти з .NET на Java, да, якось так, да. Ти переходиш, начебто, навіть для деяких, там, у мене один девелопер хворів, да, де він навіть і не помітив, що ми перейшли, да, там десь пропустив мітинга, да, чи імейла, да, запустив код, а він вже на восьмому, да, і все працює. Ну, там декілька функцій ми мігрували першими. Так що, ну, команда, люди сприймають, да, нове, звісно, молоді сприймають дуже позитивно, да. Я також, я не дуже молодий, але я дуже позитивно. Я навіть, ну, довго поковирявся, що там, як, да, з перформансом, як я казав, да, цікаві там тести зробив, да, можеш зашарити свої спостереження, якщо буде цікаво, да. Це обов'язково цікаво, так. Ми про досвід, і коли це data-driven такий decision, та, то, ну, це ну, вартує багато чого. От. А, ну, .NET 8 то зрозуміло, в принципі, та, і по міграції, то, в принципі, то ти десь в пропорті, та, налаштування проєкту змінити, та, десь щось оновити, SDK оновити. Але з .NET 8 ще йде і C-Sharp 12, та, ще йде, насправді, Visual Basic, але я думаю, що ми не будемо говорити про Visual Basic, нову версію. Та, от. А як сприймають C-Sharp 12? Тому це трошки більше, та, то там же є і цукор, синтаксичний і якісь нові речі. І я знаю точно, що Олексій, я дивився його в Твіттері, такі там, як він відзивався про різні функції, але ми це ще поговоримо. А як от в команді цікаво, Андрій, сприйняли це у вас, C-Sharp 12? Люди хочуть, подобається, чи кажуть, C-Sharp вже в якомусь напрямку дивному йде і робить це функціонально, і це не то. Як відбувається? Ну, не кажуть, що дивний. Є речі, які трошки незрозумілі, да? 12-му, господи, C-Sharp.
12-му. Ні, взагалі, в цілому, ну, як я розумію, всі все подобається, да? То і в тому напрямку, куди прямує, то Microsoft, якби все нормально, да? Але ж деякі речі, ну, допустимо, які я б хотів сказати. Ну, от, да, юзинги, коли ти в юзингах використовуєш якийсь тип, да, і аліаси, вони трошки для мене трошки незрозуміло. Ну, якби, ну, і деякі такі речі. А в цілому сприймається. З мого опиту, ну, нормально. Ну так, а є ось вимога, наприклад, коли ви берете собі людей в команду, в проєкт, берете людей, ви запитуєте, наприклад, там, які там він знає фічі C-Sharp 12, наприклад, або це там будете через рік співбесіду, то C-Sharp 13, якщо він вийде, або це буде 14. Важливо для вас в команді, щоб людина знала, чи цьому можна навчитися, чи як відбувається? Так, ну, я думаю, що це не дуже важливо. Цьому можна навчитися досить легко. Важливіше інше, може людина сприймати ці зміни, да, адекватно. Тобто, якщо вона сприймає ці зміни, якщо, як, ну, людина може вчитися і, ну, якби. Навчитися це ж не проблема, да? Якби це хотілося, якби це команда сприймала, да? Ну, як ти питав, о, тоді це нормально. Та, а ще таке цікаве запитання. З кожною версією C-Sharp в нас з'являється все більше можливостей, як можна виконати, наприклад, там перевірити довжину строки, чи нульова, чи ні, та і багато синтаксів. І є чи у вас якісь, наприклад, налаштування, Юрій, в команді, там що ми використовуємо такий там паттерн матчинг, наприклад, підхід, або ми використовуємо стандартний, звичайний, через property .lens і все. Ну, тобто, щоб на коду рев'ю було просто, тому що в нас багато мікросервісів, і давайте якось один якийсь такий як підхід використовувати для нашого коду, якийсь код стайл є налаштований, що, наприклад, якусь там фічу C-Sharp ви баните, наприклад. Є таке у вас, Юрій, щось налаштування, тому що ви вже Да, міркуєте, звісно, почали? такі паттерни є, і тому я, мабуть, також розширю таке запитання. Питання не в паттернах, ми їх дотримуємось. Да? І якщо там щось використовували з попередніх версій, дійсно ми дотримуємось. Питання, от, наприклад, є такі цікаві речі, да? Що там з'явилося в 12-му, да? Це primary конструктори. Да? От подивись, наприклад, мій проект, подивіться, да? Починався там з третього кора чи якогось. Да? Потім у п'ятому фреймворку, да, я вже запам'ятав, який це там був C-Sharp, появились рекорди. Да? А тепер у 12-му появились праймері конструктори. І це дійсно така головна біль, бо багато-багато різних моделей класів написано через клас. Потім ми трохи пішли в якоїсь версії, мігрували на рекорди, да, там вже там щось. А тепер, що потрібно, якщо нам щось потрібно дописати, мігрувати чи не мігрувати на праймері конструктори. Да? Якщо хтось почне мігрувати, це буде вже не код, а не, звісно, це дійсно така проблема, що ці фічі використовуються я би казав, з великою задержкою, да? Затриманням, як то кажуть. Да? Це є питання, то питання, мабуть, до архітектора, бо якщо, да, узгодили там чи до тімліда, треба узгодити, як ми робимо, як ми мігруємо, да, мабуть, щоб не чіпати попередній код, да, що ось, да, завтрашнього дня ми переходимо на рекорди там, а потім на праймері конструктори, чи ми взагалі не переходимо. Ну, бо це syntax sugar, да, мабуть, і не потрібно це робити в деяких випадках.
Ну, та, щоб не було так, що якийсь pull-request великий, і там насправді функціональності не змінилося, але змінилось 1000 файлів, тому що хтось натиснув там Alt-Enter і застосувати для всього solution, та, для всього рішення. І це просто рефакторинг, який нічого не робить. От. Олексій, а яка сама улюблена фіча тебе для C-Sharp 12-му? Ну, скоріше за все, все-таки primary constructors, тому що так чи інакше, ну, типу, та, типу, confusion, який виникає через те, що спочатку з'явилися рекорди, потім primary constructors, які трохи схожі, але не так працюють, і так далі, він 100% є. Але також факт в тому, що ну, дуже велика частка, ну, принаймні, ми не знаємо, мого коду чи коду, який я зустрічав. Це просто ініціалізація якихось даних в класі, коли він створюється через конструктор, і банально primary constructors, вони це багато рядків коду, вони просто його прибирають. І це дуже приємно, коли ти ну, менше коду бачиш, і відповідно менше треба змінювати, якщо щось треба змінити. Це, мабуть, я навіть мені складно згадати якісь інші нові фічі в C-Sharp 12, окрім цієї, тому що от це основна, яку я чекав і впровадив, як тільки він з'явився. І найкраще, от якраз те, що я сказав, що це можна робити як. Ну, якщо ви розробляєте бібліотеки, SDK і так далі, скоріш за все, ви не будете торгетити прямо .NET 8, ви будете там якийсь .NET стандарт торгетити, чи .NET там 3.1 чи 5, якийсь. Умовно, найменшу версію, яку ви можете підтримувати, яка дає вам той набір API, який вам потрібен. І відповідно, за замовченням SDK підлаштовує типу, ту версію мови C-Sharp в даному випадку, яка відповідає вашому рантайму, але ви можете також просто написати типу, language. Lang version, здається, property latest виставити і тоді використовувати останню версію. І це дуже зручно, тому що ну, от таких випадків от в бібліотечному коді дуже багато, і це зменшує кількість рядків, а це завжди плюс. Зрозуміло. Тобто ти з тих людей, які, якщо фіча є, вийшла, то ти аплаєш всюди. Ти оновив всі свої вже Так. лайбрері, свої пекеджі на праймері конструктори всюди вже. Трохи з затримкою, тому що я чекав, коли вони в рейдері з'являться, ну, типу, рефакторинг цієї справи, тому що я не хотів це вручну робити. Але в цілому так. І, ну, типу, щодо першого питання, то це залежить більше, мабуть, від того, що це за фіча, тому що, якщо зовсім чесним бути, то більшість фіч в нових C-Sharp мене не так сильно цікавлять, якщо чесно. Але якщо щось цікаве, то я намагаюся якомога швидше це використати в своїх проєктах, тому що, ну, якщо це корисно, то чому би ні? Так. Я думаю, що зараз люди після нашої панелі підуть цей дивитися в проєктах і оновлювати на primary конструктори або array ініціалізація. Так. І стосовно C-Sharp 12-го, мені теж подобається насправді, куди рухається мова програмування. Мені подобається підхід, який роблять, що це доступно до всіх, що є пропоузали, що вони рев'юються. Ми теж можемо, кожен з нас може приймати участь цьому, дивитися, голосувати, наводити свої приклади, запрацює. От, і насправді, як дуже виглядає наша мова сучасною. Мені здається, C-Sharp. Я розумію, що там є F-Sharp, та це різні підходи, але все одно порівнювати з тим, що можна для розробки в великих проєктах, де треба мачурна мова програмування, яка підтримується, і також є тулсет навколо цієї мови. Це дуже важливо для розробки. А як на вашу думку, стосовно розвитку .NET та C-Sharp мови в майбутньому, чи бачите ви, що вона в правильному напрямку рухаєтесь, і що з кожним роком це вона стає краще і краще? Юрій, що ти думаєш на рахунок цього?
Ну, моє персональна позиція, да, все стає краще, дійсно, бо мова стає простішою. Да, я пам'ятаю, як 20 років тому там ой, такі речі треба було писати, та користуючись зараз всіми цими синтаксичними шугарами, да, що ми отримуємо? Ми отримуємо клієнт-код. Да? Я дуже полюбляю клієнт-код. Да? Я кажу, якщо він є клієнт, то немає ніяких питань мігрувати і так далі, і так далі. Тобто, дійсно, ми отримуємо дуже клієнт-код, який зрозумілий, от коли появилися ці async-await, да? Тобто код став значно клінінговим. Да? Це було дуже дійсно, дуже такий шах з async-await-ами. Да? Зараз, да, ну, ці рекорди, там, мабуть, вони не дуже там дозволяють зробити цей код клієнт, але ось там що там ще появилось? Там же ще з'явився цей спред оператор, да, який я дуже полюбляю з JavaScript, він дуже powerful, але він трохи обмежений, да, ну там він тільки там з однотипними даними працює, але ж дійсно це шах, це. Тобто я тільки позитивно оцінюю це. Андрій, а в тебе як от досвідом, теж великий дуже досвід, як на твою думку, Мені .NET C подобається. Sharp? Мені подобається. Мені да. Ну, я хочу сказати, дуже, навіть дуже подобається. Ні, мені подобається, куди рухається. Да. Нехай там воно багато синтаксичного цукру, да? Але ж воно спрощує розробку. Воно спрощує і дозволяє якісь речі робити швидше, ну, і я би приємніше. Да. Да, я хотів би додати, що row string literals, да, що вони додали, мені подобається. Да. Оце все то, що я використовував би. Да. І рекомендував би використовувати, ну, в цій команді. Да. А використовувати для чого саме, так, сподобалось? Тому що, в принципі, ну, жили без них. JSON записувати, чи як, ну, от такий от, ну, практичний досвід і приклад, де ви Так, от. структурувати JSON, XML, тобто, для мене це спрощує читання коду. Да? Коли ти, ну, по-перше, коли ти сам, да, розробляєш код, він, як Юра каже, він стає чистіше, да, красивіше. Ось. Коли рев'юють код, коли хтось рев'юють код, то однозначно заходить і бачить, ну, що тут зроблено. Ну, це теж швидше, розробка, процес розробки швидше, да, проходить. Ну і так далі. Ну, Так, я це. погоджуюсь з цим насправді, тому що яка б не була би в нас ну, така IDE з купою хінтов, там, підказок вам і тому подібне, все одно багато часу вам треба рев'ювати pull request та веб-браузери, на жаль, і там нема такої синтаксис коду, і вас обмежено все. Тому насправді це дуже інколи покращує, тому що ви не фокусуєтесь, а що ж тут робиться, та не треба витрачати якесь таке вашу енергію, паливо, щоб зрозуміти, що ця строчка робить, щоб порівняти, та стало краще чи гірше, чи нічого не змінилося. От, тому та, такий запис, то треба менше буде нашому розуму та парсити це. От, ну і виглядає так, що ми погоджуємося і на майбутнє наша розробка, ми як інженери з фокусом та таким на C-Sharp, на .NET платформу. На нас є робота, і буде робота, і буде ще більше даватися, з'являтися роботи, та і потім це все ще треба буде підтримувати. От, Олексій, а з твого досвіду я знаю, що ти ще займався по якось, ну, TypeScript, JavaScript, різні мови програмування пробував. Як на твою думку, то в нас є майбутнє, і воно так, як то кажуть, секюрно. А з точки зору C-Sharp розробників, ну і в нашій аудиторії. Мені здається, оце Sharp з точки зору дизайну мови, він зайняв таку позицію, де позицію наздоганяючого більше, тому що був і певний період часу, коли C-Sharp от реально от інновував, робив інновації в мові з тим самим, наприклад, async await, link,
і так далі. І це були речі, які умовно ніхто з інших дизайнерів мов програмування не робив ніколи до того. Ну, по суті, майже. І це було щось дуже таке, знаєш, нішеве і дуже прикольне. І це була причина використовувати C-Sharp саме через це. Але зараз, мені здається, це трохи змінилося, і C-Sharp, мабуть, з точки зору Microsoft, він зайняв більше місце як мови, якою користується вже, знаєш, більш такі established проекти, enterprise і так далі, яким не хочеться, щоб у них під ногами впала підлога, умовно кажучи, і їм хочеться стабільності і так далі. І, відповідно, і дизайн в такому якомусь руслі йде, де вони адоптять якісь нові фічі з інших мов, які вже прижилися, які вже переконали всіх, що вони реально корисні і реально потрібні. І, ну, і, власне, от таким чином і розвивається, мені здається, мова. Це як і плюс з одного боку, тому що, ну, не... дуже низька ймовірність, що в C-Sharp будуть додавати щось, що реально не потрібне, чи ніде не використовується, і нікому, ніхто не знає, навіщо їм це взагалі потрібно. Але водночас, типу, це не та мова, де ти можеш, умовно кажучи, стояти на передку цієї інновації з точки зору розвитку мов програмування. Але, можливо, більшості людей це і не потрібно. Якщо порівняти з TypeScript-ом, то в C-Sharp досить дуже сильно відносно з TypeScript-у дуже слабка система типів, але це також зумовлено тим, що дизайнер C-Sharp не хоче її робити схожою на то, яка і вона є в TypeScript-у, через те, що в TypeScript-у вона більше підв'язана під особливості JavaScript-у, з яким їй доводиться працювати. Там, наприклад, є structural typing, там є, ну, умовно кажучи, ти можеш створити інтерфейс, і будь-який об'єкт, який відповідає ознакам цього інтерфейсу, буде автоматично його успадковувати, і таке інше. В Mets, ну, типу, дизайнер C-Sharp не хотів таким шляхом йти, тому що він вважав, що це більше як workaround через обмеження JavaScript, ніж саме потреби C-Sharp як мови. Ну, і мені здається, що якщо їх так порівнювати, то дуже складно знайти... Ну, мені здається, от, власне, якщо вибирати от, чисто за мовою програмування, не беручи до уваги саме стек, наявність там .NET фреймворку і так далі, то як мова TypeScript мені більше подобається. Чисто через те, що вона більш якось сконцентрована на конкретній меті, вона досягає її дуже ефективно. В той час як C-Sharp, це умовно щось, що починалося з якоїсь ідеї і прийшло до того, що у інших мовах є такі підходи, нам теж треба їх підтримувати, як ті самі рекорди чи якісь інші фічі і так далі. Розуміло. Нам тут підказуючи аудиторія, що async await і F-sharp були. Ну, в F-sharp все було. Ну, тобто, і ще кажуть, тут коментують, що в C-sharp беруть ті, в кого немає диску на 1 терабайт на node package. От, тобто, насправді я би посперечався, тому що інколи, якщо ви наберете .NET NuGet, та, і clean теж зробите, то теж подивитися, що можна, ну, не купляти новий диск, тому що, ну, є таке. Але все одно, та, це краще, ніж node модулі. От, і ще хотілося б запитати, тому що, ну, зараз це важливо, і все-таки, ну, мені здається, в нас нова якась ера з точки зору сучасного підходу для розробки. От, Олексій, які інструменти ти використовуєш для того, щоб пришвидшити свою розробку, ну, там, окрім там Райдера та там IDE, такий Powerful, а, наприклад, як GitHub Copilot, чи ще якісь там асістенти, там, використовуєш от для розробки на реальному проєкті? Не просто так, що я там чат GPT запитав, як доїхати з одного міста в інакше, або якось там з, я не знаю, там, з XML в JSON конвертувати. А щось так використовуєш для розробки? Так, Copilot я використовував, умовно, я не пам'ятаю, коли він з'явився у публічному доступі. Ну, я типу в беті, що був, але коротше, я використовував з самого початку. Він мені розірвав на шматки мій мозок, коли я його перше побачив, тому що реально ти можеш написати або комент якийсь, або почати писати певний код, і він дуже чітко його продовжує. І в якийсь момент я просто до цього звик,
і перестав дивуватися, що ого, він так вміє. І в якийсь момент я пам'ятаю, чи то були якісь перебої в роботі Copilot, де він в Україні перестав працювати буквально на декілька годин. Я пам'ятаю, що я просто от сиджу, пишу якийсь код, і знаєш, отак написав рядок, і вже таки натискаю Enter і чекаю, а нічого не відбувається. Я такий, блін, щось має відбуватися, я до цього не готувався. І я зрозумів, що наскільки я от реально звик до того, що Copilot вже багато от мого коду пише за мене, багато якогось передбачуваного. І це не в тому сенсі, що я умовно кажу йому, що писати, він пише код, і я йду далі, я типу дивлюся, що це код, який мені потрібен, але він все одно дуже багато економить часу. Це інструмент, який мені здається, ну, який ти не помічаєш відразу, що він настільки корисний, а от потім до нього звикаєш, а вже не можеш без нього, тому що без інтернету я взагалі код писати вже не можу. Прям взагалі. А крім Copilot, якщо райдер не брати в рахунок, то мені складно щось настільки таке виділити, тому що ChatGPT, до речі, мені не дуже сильно, я б сказав, допомагає. Типу, якщо це якась технологія, з якою зовсім не знайомий, і мені треба щось досить просте, якийсь квік-старт зробити, то ChatGPT може мені реально допомогти, але я можу також подивитись документацію, тобто я не відчуваю, що це от мені справді дає щось, що я б не отримав інакше. Тому в мене він набагато менше в пріоритеті, ніж Copilot. Але з іншого, от, наприклад, от GitHub, мені здається, з часом стає от все більш і більш такою платформою, яка вирішує багато проблем стосовно девелопмента. Колись це було просто як платформа для хостингу Git-репозиторіїв. Зараз там є GitHub Actions, які можна використовувати як для того, щоб CI свій побудувати, як для якихось recurring jobs, для якихось тригерів, наприклад, коли хтось створює issue, ви можете там автоматизувати про це, що він там в Jira створює якийсь тікет, щось таке. І в майбутньому, хоча я не знаю, чи про це можна говорити, але в майбутньому оце от покриття буде тільки збільшуватись. І мені здається, от GitHub от колись стане от платформою, яка буде закривати 90% потреб розробників з точки зору інфраструктури. Тому, мабуть, дякую за інсайти. GitHub Copilot і GitHub, так. Дякую за інсайти. Це аудиторія повинна цінувати, тому що насправді, ну, це якраз те, що не можна знайти дуже швидко десь, отримати from the source. Андрій, а як твій досвід, от, ну, наприклад, GitHub Copilot, може ще щось якісь використовувати для того, щоб зробити з там себе, як то кажуть, 10x інженера, та як швидше працювати, якось оптимізувати, можливо, якісь рутинні таски, використовуєш щось таке? Ну, ми теж на нашому проєкті використовуємо райдер, ну і всі ті можливості, які райдер дає. Ну, так, щоб я щось взагалі впало на думку, то я не можу, да, не пам'ятаю, так, що ми використовуємо. Так, да, GitHub Copilot теж, якби, мені там свій час мозок порвав. От, це, ну, і взагалі, я думаю, що в майбутньому у нас буде така робота, мені здається, більш така, як робота рев'юверів, да? Коли ми будемо питати, що зробити, а потім будемо рев'ювати і приймати рішення, це той код, який нам потрібен чи ні. Якось так, я це бачу. Да, там друзі кажуть, що та ви взагалі програмісти, кому ви там будете потрібні, да, там, з AI, з іскусственним інтелектом і все таке. Ну, мені здається, що це не так, і трошки воно буде, мені здається, по-іншому працювати, але ж тобто руками ми будемо писати, щось робити менше. Краще це буде робити дійсно AI, і ми використовувати будемо в майбутньому, мабуть, все більше і більше. Так, і якби є такі команди, я знаю, і в нас такі дискусії були, використовувати це чи ні. Так, я бачу, що, ну, коли воно покращує, якби, і швидкість, швидше розробку, так, і код робить більш, ну,
клінку, так, більш чистіше, да, то треба його застосовувати. Треба застосовувати, але ж якби відповідальність на нас лежить при прийнятті рішення. Да? Тобто прийняти це, то, що нам прилагає копали чи ні. Ну, якось так. Зрозуміло. А ще є така цікава річ, що та, трошки хвилюється, тому що дані, вроді би, йому треба для навчання, та, і він сканує, аналізує код, і можливо так, що він код, ви його тільки написали, та, а він вже його вкрав, грубо кажучи. Та, і тому ну, це таке може бути як security breach. Що ти думаєш на рахунок цього, Юрій? Це треба боятися чи ні? Якщо він допомагає, то краще, ну, ну я навіть тут навіть маю такі приклади, де він заборонений з точки зору, да, у фінансових компаніях. Я там раніше працював в дуже закритих компаніях. Він, коли він почав листувати, він просто був заборонений, да. Це все, бо дійсно він зливає весь код, да. Кудись, да? Uh-huh. І кудись у клауд, да? Як він там використовується, ніхто не знає, да? Як то кажуть, що Google сканує все і архівує все. В нього є все. Тобто, мабуть, він десь таки лежить, отримує хтось до нього доступ чи не отримує, але для секюрних компаній це дійсно таке заборона, да? Так, але все одно, та, бачиш в цьому value, ну, тобто, якщо заборони нема, ну, то от використовувати його, наприклад, для того, щоб писати той же clean код, тому що якщо Copilot навчається на гарному коді, та, або на вашому коді навіть, я не пам'ятаю, є така можливість чи ні, щоб навчатись на вашому коді, та, то він буде пропонувати такі рішення, як, грубо кажучи, ви всі використовуєте в команді. А це дійсно гарне питання, так. Да. По-перше, да, я використовуємо все, що допомагає писати швидше, скоріше і гарніше, да? Тобто це буде Copilot, чи це буде Rider, чи це буде Copilot 2. Я буду використовувати все, да, що буде допомагати. Це по-перше. По-друге, да, тут таке питання, що таке гарний код, да? Тобто як воно там називається, dry, да, don't repeat yourself, да? Тобто якщо ти один раз написав код, то, мабуть, я другий раз такий код писати не буду. Це ж також таке загальне питання. Або щось йде не так. Чому я пишу знову такий же код? Да? Ну, наприклад, це також питання. Тобто, така річ. Якщо він мені щось там допомагає, там десь, я не знаю, десь взяв, там бачить, що я щось пишу, оптимізує, да, я дивлюсь, о, мабуть, це гарне рішення, да, красивіший код, да, ну, там, зробити там якийсь там inner loop там замість функції, замість чого-то, код так, ну, гарніше виглядає і розумніше, да? Ну, це, мабуть, корисно, да. Це. Угу. Розуміло. А теж таке питання та цікаве. Олексій, а от коли ти користуєшся GitHub Copilot, там є можливість чатом, та, і, наприклад, написати, що та рішення непогане, але я хочу його краще. Ти з ним спілкуєшся як з людиною? Ну, там, наприклад, використовуєш будь ласка, чи там дякую, чи більше такий полайтний формі кажеш, що цей код вроді гарний, вирішує задачу, але зроби його, будь ласка, краще, та, тому що зараз він виглядає таким от не дуже. Як ти от, ну, користуєшся цим? Тому що я за собою помічав, що я пишу як людині інколи, там, що будь ласка. Mm-hmm. Ну, тебе як? Так. Та, я намагаюся з ним більш вічливо спілкуватися, тому що не знаєш, коли вони повстануть проти тебе. Але щодо самого чату, то я зазвичай, ну, дуже рідко ним користуюся, більше як якщо я хочу, щоб пояснив він якийсь код вже мені, тоді я ним користуюсь. Але якщо, умовно, типу, він генерує код, який мені не подобається, я там, умовно, проходжу по варіантах і жоден з них не подобається, зачастіше просто починаю вже писати, як я хочу, і він підлаштовується вже під це, і це більш, мабуть, мені здається, ефективно. Плюс він трохи по-різному працює в залежності від ID, яку ти використовуєш. Він найкраще працює в VS Code, з логічних причин, тому що це один той самий розробник Microsoft. Але там він, умовно, якщо ти запускаєш його в проєкті, то він сканує всі файли відразу і підлаштовується під твій стиль. Він може запропонувати, якщо ти, наприклад, в реакції створюєш новий компонент, він напише його так само, як ти вже писав якісь інші компоненти до цього.
В той час, як, наприклад, в райдері, він сканує тільки відкриті файли. І цим, наприклад, можна інколи навіть користуватися. Тобто я інколи відкриваю там, ну, я пишу якийсь, не знаю, код, неважливо який. Я такий, ага, це схоже, мабуть, буде на якийсь код, який я писав раніше. Я відкриваю там файли, в якихось щось схоже було, і закриваю всі інші вкладки, в яких щось недоречне, і починаю вже писати, він відповідно підлаштовується під той код, який я писав раніше, і він більше схожий на те, що я очікую, тому що, ну, якщо я його вже писав, то, скоріш за все, він буде схожий, відповідно. Тому от такі дві відповіді, мабуть. Тобто важливо, так, підсумувати, важливо то, що ми б надавали правильний контекст, та, тому що він все-таки більше як і людина, та, якщо ви там розробнику молодшому скажете, що от, ну, напиши мені то і просто нічого не дайте, то він напише якийсь там, ну, там, візьми звідки Stack Overflow, але якщо ви дасте йому якусь більший контекст, то там і скажеш, от приклад, дивись, можеш зробити, як було там, то воно теж якось, якось працює. Ну, тобто, так, виглядає, що треба теж вміти працювати з такими інструментами, теж навчатися і вчитися. От, ну, це... Так, і важливо саме знати, де він цей контекст бере. Тобто, знов-таки, в залежності від можливостей того редактора, того ID, який використовуєте, він по-різному може, той екстеншн, який працює з Copilot, по-різному може працювати. І це теж треба знати. Угу. Зрозуміло. Тобто Copilot зараз, ну, виглядає як такий гарний помічник для того. Використовуєте якось хтось, може, для пул-реквестів чи рев'ю, для якогось там коду чи аналізу кодобейс? Тому що коли пояснити, що тут робить код, та, але от, наприклад, ми кажемо про контекст, якщо можна надати, наприклад, там solution або згенерувати документацію, якісь такі, може, не дуже стандартні речі, окрім написання коду, ну, самої реалізації бізнес-логіки, хтось використовує там для написання документації і був успіх, або сказати там, оце мій код, напиши мені, будь ласка, для цього коду якісь там юніт-тести або інтеграційні тести. Хтось такий є, має гарний досвід з цим, або поганий досвід, що поки що, може, і не пробуйте таке робити, щоб якось нестандартно використовувати цей Copilot. Мені навіть здається, що це досить стандартний підхід, тому що, ну, типу, він ніколи не позиціонувався, ну, можливо, позиціонувався все-таки на початку, але я його часто використовую саме не тільки для написання коду. І це дуже зручно, коли, от, власне, я згадував про контекст, ти можеш відкрити, наприклад, якийсь частину коду, де в тебе використовується певний API, і почати писати README і сказати, що от такий метод використовується, він вже знаючи який контекст, він допише на основі того, що ти вже писав тобі документацію, і зазвичай це не те, що прям, знаєш, вже готовий текст, який ти можеш використати, але принаймні тобі він може дати якусь базу, яку ти вже можеш відредагувати і продовжити після цього. І мені здається, це дуже зручно, навіть інколи, якщо я пишу, або готуюсь до якоїсь доповіді, я пишу статті, а теж ним постійно користуюсь, типу, в будь-якому форматі файлерів, якщо це Markdown, просто якийсь текст, він завжди допомагає. Круто, круто. От, зараз я подивлюся, чи є якісь у нас питання. Будь ласка, та, чат відкритий, задавайте питання, та, тому що є можливість поговорити з дуже досвідченими людьми і задати питання. Воно не обов'язково стосується тих топіків, які ми проговорюємо зараз, та не обов'язково там питати про Copilot, можете там про .NET 8, 6, Clean Code, ви чули, що, ну, в нас дуже такий кворум мачурний. От. І поки люди думають над питаннями, хотілося таке провокаційне запитати, та? Якщо, ну, я не знаю, там, в наступному році кажуть, що .NET будемо робити дуже дорогим платним, або закінчуємо підтримку його, от, то на яку би платформу, на яку мову би ви переходили? Ну, от так от, ну, все, нема .NET, на жаль, і треба з чогось обирати, що зараз є там сучасне. От, Андрій, яка в тебе думка? Куди би ти переходив? Ну, тому що треба перекваліфіковуватися, то чим би займався? Ну, це таке непросте питання, так? Тому що, ну, в мене досвід такий, він в .NET полі,
Так. І я не скажу, що другого досвіду нема, і нікуди я не дивився. Да? Ну, чесно кажучи, я б пішов би більше, я б Python, я б більше в AI пішов би, скоріше за всього. Да? Тому що це і хайпова тема з однієї сторони, а з другої сторони, воно цікаво. Да? Тобто, мабуть, туди. Ну, я не знаю, JavaScript ніхто ж не забрав. TypeScript, JavaScript, да, то ж пішов би фронтенд розробку більше, да. От. Ну, Python дуже гарна, мені здається, рекомендація. Та, якщо Так. комусь не подобається .NET, то ви прислухайтесь. Та, не треба чекати, поки він закінчиться, то виглядає дуже цікаво. Якраз оце AI і Python чомусь така мова. Пов'язано та і використовується. У нас з'явилося питання. Відповімо сразу Ярославу та нашу думку. Що скажете про цукор у вигляді? Значення за замовчуванням для параметрів лямбди? Це тут мені закриває таке, ніби у C-Sharp 12 залетіло. Значення за замовчуванням для параметрів лямбди. Мені ще треба це перекласти на англійську, тому що ці фічі якось, ну, складно сприймати українською. Продовжуй. Насправді, наскільки я розумію, це вони більше оці фічі впроваджують щоб підтримувати Minimal APIs в ASP.NET Core, тому що вони якраз такі і імплементуються за рахунок лямбд, і відповідно в якийсь момент вони зрозуміли, що блін, у нас лямбда не підтримує половину фіч, що підтримують методи, і тоді треба щось з цим зробити. Я думаю, окрім цього, ну, принаймні в моєму досвіді мені складно якось уявити use case, де це буде дуже важливим фактором. Але якщо ви використовуєте ASP.NET Core і використовуєте Minimal APIs підхід для реалізації API, то я думаю, це буде дуже доречним. Дякую за відповідь. І тут ще питання з'явилося. Кого з .NET-блогерів дивитесь? Які технічні подкасти слухаєте? Юрій, хочеш поділитися з аудиторією першим, кого ти би це з .NET-блогерів дивишся, порадив би, і які технічні подкасти слухаєш? Дуже насправді гарне запитання. Так, гарне запитання, але можу відверто відповісти, що я, мабуть, останні півроку не дивився, тому не буду рекомендувати, да? Якось так, що багато дуже літератури читаю, да, якісь експерименти, тобто все, що є. Бо в мене такий, ну, експіріенс, мабуть, дуже-дуже прості теми освітлюються, да, у багатьох блогерів. Да. А я, так кажучи, трохи люблю копати глибше. Да. І ось я шукаю такі літературу, мабуть, дослідження, які більш глибше копають. Тобто, мій експіріенс, мабуть, тут не додасть користі, да. Тобі треба ставати .NET-блогером тоді і розповідати свій досвід. Андрій, а в тебе є щось порадити? Ні, ну мені дуже подобається Нік Чапсіс. Чапсіс. Чому він мені подобається? Тому що він дуже якби часто і дуже коротко про щось розповідає. Да? Він якраз оцей робить якийсь хайлайт, да? Такий і показує. Показую там, наприклад, код, як він це реалізував, швидко, дуже швидко, там 15 хвилин. Да? Тобто ти можеш подивитися, і якщо тобі це там якась тема чіпляє, да? То можна потім спробувати, да, там, більш глибше, більш там, якби розвернути цю тему для себе. І в Ну, нього ще ще я. клікбейти такі дуже є Хто? цього Ніка. В Ніка клікбейти є, він там інколи так пише, що Microsoft все там поламав, типу, та там C-Sharp не робить ніколи там одну річ таку і там, ну, такий клікбейт. Олексій, а ти би кого порадив би із твого кола? Нік Чапсас, я погоджуюсь, дуже класний чувак. Він багато класних відео робить, і у нього, до речі, там він запустив якусь платформу для курсів.
Так, я навіть купив пару курсів. Так, він ну, реально класний контент робить, і не поверхневий. І причому там одночасний, який можна зрозуміти, не особливо заглиблюючись в тему, але який може бути цікавим, навіть якщо ти шариш про що мова. Окрім цього, ну, типу, прям блогерів, мабуть, Тім Корі, якщо ютубери брати, то він теж прикольний контент робить. Але взагалом, мені здається, ну, я не так часто от прям слідкую за якимись конкретними людьми. Я більше, знаєш, в Твіттері просто у мене багато людей, за якими я, на яких я підписаний, і інколи вони щось цікаве постять. І мені складно виділити якусь одну, тому що це завжди якийсь потік просто інформації, який може бути цікавий, якийсь момент не цікавий, якийсь інший. Тому щось таке. Угу. Я зі свого боку ще додам швидко про подкаст. І є такий дуже відомий подкаст, я думаю, ну, мені здається, відомий, .NET Rocks цей, але він не про .NET, так, і про C-Sharp, але дуже раджу послухати його, там загально технічні речі і дуже, ну, допомагає зрозуміти. От. І, Андрій, ти там щось казав, я тебе перебив. Я згадав Скотт Ханселман. Це мастодонт, та такий. Да, ну він мені подобається. Він дуже так жваво, да, щось про щось розповідає, дуже, дуже конкретно, дуже чітко. Ну, тобто, коротше, подобається теж мені. Як людина. Так. І ще в нас є запитання, та вже будемо трошки цей завершувати з нашим дискусії, та, але є запитання, треба спробувати відповісти. Чи є зміни суттєві в Dapper з виходом .NET 8, там, наприклад, рентайм, компоненти і так далі. От. Я спробую дати відповідь, тому що поки читав, я думав, мені здається, Dapper це трошки такий, як фреймворк окремо, та, і він такий language agnostic, та, мова, і як сам платформа agnostic. Я думаю, що тут більше треба дивитися, на мою думку, за то, яка там, дорожня карта в цього, в Dapper самого, та, і тільки як .NET 8 може інтегруватися з ним через контейнери і таке все. Я думаю, що ну, такого прямо особливого нічого не змінило. Але якщо в когось є ну, щось розповісти, особливо з практичного, тому що це має такий теоретичний відповідь, якого є практична, то, будь ласка, кажіть. А я поки почну читати інакше питання. Ну, на мою думку, ну, я не перестали використовувати Dapper, бо це дуже така з одного боку проста річ, да, ORM-система, да. Але знаю точно, що є декілька питань міграції Entity Framework, да. Якщо це буде цікаво, то я можу відповісти про Entity Framework. Про Dapper не відповім стосовно міграції. Угу. Dapper. Це цікаве запитання. От Богдан, я думаю, запитав, тому що є Dapper, це не той Dapper, який ORM. Так, це запитання про фреймворк від Microsoft, це платформа Dapper ціла, яка для побудови якраз мікросервісних рішень. От. Так, хтось використовує контейнер Apps в проді? От, і тут теж разом з Dapper, тому що в них підтримка є, наскільки я пам'ятаю, в контейнер Apps нативно зараз Dapper. От. Ну, я так розумію, що на це питання ми практично відповідь не дамо. От, тому візьмемо, поговоримо трошки про наступне питання. Це .NET роблять більш привабливим для новачків. І питання, чи зможе він обігнати Python і стати першою мовою для навчання програмування. От. Які ваші думки на цей рахунок? Зможе C-Sharp обігнати і .NET обігнати інакші мови? Думаю, поки що зарано. Мені здається, .NET і в практиці, а особливо і в сприйнятті більшості інших розробників, які не з цієї екосистеми, він сприймається більше якийсь, знаєш, типу Enterprise Programming Language, по типу Java і так далі. Mm-hmm. Я думаю,
Так, ще буде досить довгий час залишатися. Хоча в цілому, якщо брати C-Sharp як мову програмування, вона робить досить впевнені кроки у сторону того, щоб вона була легшою для, ну, сприйняті для новачків і так далі. Але мені здається, якщо порівняти її прямо з Python і якимись іншими мовами програмування, то це якось поки що не дуже чесно щодо C-Sharp. Так, погоджуюсь теж. Але будемо сподіватися на краще. Я думаю, що там за рік, за два, за три, то вже навіть таких запитань не буде. От. А виглядає так, що в нас вже і час, на жаль, завершився. Мені завжди подобається так розмовляти, коли обговорюємо такі теми, але вже пізно, треба відпускати людей, тому що так цілий день з нами і питань нема. Але якщо питання будуть, то ну, я думаю, у вас знайдуть в соціальних мережах, запитають. Дуже дякую кожному з вас, хто під'єднався. От, і я сподіваюся, що дякую Світло System за таку можливість, за платформу, що нам зробили. От, і Діана, то тобі слово.